Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють я, Селепка, і Віталій Школьний. Ми вітаємо наших глядачів. Дякуємо вам, що ви з нами. Поговоримо про безпрецедентний обмін ув'язненими з холодної війни, адже журналістів та бранців Кремля обміняли на російських шпигунів, на російських хакерів та кілера. Що це може означати? Чому це відбулося саме зараз? Будемо обговорювати із гостями нашого ефіру. Тож, наймасштабніший обмін із часів Другої світової війни відбувся 1 серпня між США, країнами Європи, Росією та Білоруссю. Вони обміняли 26 людей, 10 осіб, зокрема, двоє неповнолітніх, вирушили до Росії, 13 у Німеччину і троє в Сполучені Штати. Серед політв'язнів, переданих Росією, журналіст видання Wall Street Journal Еван Гершкович, американський морський піхотинець Пол Уілан, а також російський опозиційний політик Ілля Яшин та опозиціонер Володимир Карамурза. Серед тих, кого західні лідери передали Росії, найбільш вагома фігура, напевно, це російський кілер Вадим Красіков. Він співробітник ФСБ, який в 2019 році вбив у Берліні ічкерійського опозиціонера, опонента Кремля. За це мав довічно сидіти в німецькій в'язниці. Також країна-агресорка забрала подружжя шпигунів Артема та Ганну Дульцевих, а також засуджених у Словенії. Детальніше про це поговоримо далі з Олександром Шульгою, доктором соціологічних наук, керівником Інституту конфліктології та аналізу Росії. Раді бачити вас в нашому ефірі. Добрий день, навзаєм. Отже, цей обмін, він готувався давно, переговори тривали ще задовго, власне, до смерті Навального, який мав бути одним із тих, кого обміняють. Чому ця подія все ж таки відбулась саме зараз і чому це було потрібно обом сторонам саме зараз? Тут треба розділяти одну зі сторін. Там не все так однозначно, як полюбляють росіяни говорити. По Кремлю все зрозуміло, по сторонам Заходу там дещо інша ситуація. Американська сторона дійсно отримала те, що вона хотіла. Під вибори адміністрація отримала такий плюс доволі відчутний. Недарма і президент Байден, і Камала Харріс, яка прийняла естафету від нього в перегонах, вони зустрічали особисто. Європейські країни, ну, Німеччина отримала свого, також свого громадянина з Білорусі, його звільнили. Але що вони отримали в перспективі, це більш серйозно, і це якраз от негативне вони отримали. Це фактично тепер нові красики поїдуть в Німеччину, нові красики поїдуть в інші країни Європи і будуть там вбивати, знаючи, що їх так чи інакше обміняють. Вони будуть знати, що їм вони повернуться з ще більшими погонами, що вони будуть щедро їхні роки в тюрмах Європи, якщо їх схоплять. Це якщо схоплять. Будуть добре компенсовані, їхні діти також будуть влаштовані, тобто все в них буде добре, ну і плюс вони ж будуть не в російській тюрмі, їм вже не будуть там відрізати вуха, їх будуть там гвалтувати чи якісь тортури до них застосовувати. Це вони будуть там цивілізовано сидіти, поки їх не обміняють. Оце те, що отримала Європа. Це чому зараз? Тому що Кремль готується до ескалації, однієї з ескалацій, це якраз кінетичні дії в Європі, того, що навіть собі Радянський Союз в такому масштабі не дозволяв. І ми можемо очікувати, що фактично це буде масштабуватися. Якраз дані про те, що вони намагалися підготувати вбивство одного з топ-менеджерів «Райнметала», пана Попергера, це якраз це один лише дзвіночків. А скільки таких ще замахів готується, поки ми з вами говоримо? Олександре, ось ви прогнозуєте ескалацію після цих обмінів, але є думки оглядачів про те, що ось це подія, це є початком великого переговорного треку. Тобто, що неадекватний режим Росії стає більш договоростійким або договоровідкритим. Ви як вважаєте, чи є ознаки цього? А що, в чому договороспроможність? Кремль отримав кілера і отримав шпигунів, отримав шахрая і вислав не тих, кого
називають там опозицією, і фактично він поставив їх, виславши, по-перше, він їх здихався фізично з Росії. По-друге, що, до речі, 61-ї статтею Конституції Росії заборонено. По-друге, він їх поставив в один ряд з солдатами, шпигунами і вбивцями. Тобто, бачите, вони своїх забирають, ми своїх солдатів забираємо, розвідників, західні країни своїх розвідників та шпигунів забирають. І по-третє, ми з вами ж побачили на прес-конференції, ми отримали ще одних ратувателів за пом'якшення санкцій до простих росіян. Я прогнозую, що там будуть нові бійки, сварки між опозиціонерами. До речі, вони самі про це говорили на прес-конференції, що бачите, от ми сиділи, ми були в такій індульгенції, у нас була, ніхто нас не міг, ми такі мученики були. Зараз все це закінчилося, і ми самі розуміємо, що таке буде. Тому якраз від цього обміну Путін, і саме Путін, Керем, вони виграли. Як ви думаєте, пане Олександре, для кого, для якої аудиторії прозвучали ось ці заяви умовної російської опозиції звільненої? Я що маю на увазі? Як вам здається, вони розраховують, що, можливо, з часом у Росії зміниться режим і будуть вибори, вони зможуть таким чином заохотити росіян за них проголосувати, чи що? Саме так, вони намагаються сподобатися простому росіянину, я би сказав, такому аполітичному. Це якраз ота більшість, аморфна більшість, аполітична більшість, яка якраз не те, що проти війни, але не готова сама в ній брати участь. Тобто вона не за, не проти, але вона не хоче отримувати дискомфорт. В тому числі санкції, от до них вони і звертаються. Тому що до Z-патріотів, до Z-цієї публіки вони точно не можуть достукатися. Там ліберально-демократичні умовні, вони і так їх підтримують. Але це мізер і там. Їм потрібна оце якраз ця більшість. Тому вони дійсно будуть постійно говорити про те, що путінський режим і Росія – це не одне і те саме, прості росіяни не мають страждати, і все це повторювати багато разів. І, до речі, це, на жаль, воно, західні країни, вони хочуть когось суб'єктно представляти, хто буде, то їм потрібна Тихановська. От їм потрібна російська Тихановська чи Тихановські, з яким можна говорити особисто. Тобто Навального нема, він помер, є зато Яшин, чи є там Юлія Навальна. Але їм хтось потрібен, з ким особисто може зустрічатися, робити фото, і хто буде представляти себе як якраз представник прекрасної Росії майбутнього, як вони це називають. Ну так, зрозуміло. Але натяків на те, що вони об'єднаються, і що об'єднаються навколо якоїсь цілі благородної, зокрема, зупинки війни або позбавлення режиму, таких натяків немає. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, також керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. А ми продовжимо із Валерієм Клочком, політичним експертом та керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Він долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаю вас, друзі, слава Україні. Героям слава. Пане Валерію, західні країни повертали військових, повертали журналістів, політичних в'язнів. Росія повернула собі кілера, шпигунів, повернула собі хакерів. Чи бачите ви загрозливий момент у цій історії, у цьому непропорційному обміні? Тому що виходить, що Росії дуже вигідно буде зараз поповнювати цей обмінний фонд. І вони можуть іноземцям, власне, зараз висувати будь-які звинувачення тільки для того, щоб їм потім було кимінь. Мінятися. Так, звичайно, це очевидно, вони це роблять давно. Це практика кадебійська, Путін як послідовник кадебійської практики, але вже в статусі президента, він це робить давно, тому це не нове. Нічого тут дивного нема, але тут треба розуміти, що він скористався моментом і засунув консерв фактично своїх зараз у Німеччину, які будуть просувати бачення альтернативне припинення війни, альтернативне нібито путінському баченню. Але насправді ніякої різниці немає. Отут якраз є зараз найбільша небезпека і для Заходу, і для України в тому числі. Ми сьогодні в рамках центру з колегами розбирали детально цю всю історію і дійшли висновку, що
дуже вдало пропрацювали, сьогодні промили мізки цим так званим російським опозиціонерам, саме в місцях позбавлення волі. От зверніть увагу, Яшин там активно говорить про те, що він спілкувався постійно з ФСБшниками, і він від них отримав інформацію про те, що відбувається в Україні. Ну, вибачте, це на голову не налазить, коли ти отримуєш від ФСБшників інформацію, бо коли він мав змогу публікувати правдиву інформацію про Бучу, то це в нього трішки виходило краще. Але якраз тут, ну, треба розуміти інший контекст. Путінський режим і спецслужби працюють дуже вправно, дуже вміло і ефективно. Саме для підтримання потрібних їй проросійських наративів за кордоном. Тому і надалі зрозуміло, що це буде використовуватися саме з цією метою. Кегібійська машина, яка, ну, фактично інтегрована сьогодні у ФСБ, або вона, скажу так, успадкувала, так буде правильніше, всі методи і принципи, її не можна недооцінювати в плані ефективності роботи на Кремль і загроз для усього західного світу. Але, на жаль, на сьогоднішній день Захід, ну, бачить по-своєму якось це завершення війни, а саме для, я думаю, що будуть використовувати саме цих опозиціонерів для підготовки якогось такого, знаєте, чергового договору «Мінськ-3», на який будуть, до якого будуть підштовхувати Україну через різні способи і методи, в тому числі через те, що, ну, от Путін затримує нібито опозиціонерів, передає їх на Захід, тому тут треба розуміти, для чого він це робить. Бо повертаючи додому, дійсно вбивць, він такий спосіб і демонструє, що ви можете виконувати мої завдання за кордоном, я все рівно знайду методи вас повернути, це одна тут ціль. А інша саме і те, що він такий спосіб намагається просувати свій порядок денний на Заході, і це дуже небезпечно не лише для України, а для всього Заходу загалом. А як ви думаєте, Валерію, як правильно українським інтелектуалам, українському публічному простору комунікувати про те, хто ці люди і що вони багато в чому перетинаються у своїх поглядах із Кремлем? Ну, зокрема, в окремих питаннях вони є однодумцями, як то скасування санкцій проти Росії? Так, і не лише скасування санкцій, наприклад, що стосується цієї території, бо, зокрема, Ілья Яшин у інтерв'ю телеканалу «Дощ» говорить про те, що треба сідати за стіл переговорів, і він не відповідає на запитання журналіста, що робити з територіями, які вони окупували. Він просто примітивно про це мовчить. Мовчить, як на мене, фактично змушуючи Україну погоджуватися на варіант, коли, ну, навіть не буде підійматися питання виведення військ із тимчасово окупованих територій, тимчасово окупованого Криму, як то було з 2014 року. Я не випадково зараз говорю про Мінські угоди. Запитання ваше дуже слушно. Як правильно комунікувати? Я вам скажу так, що по реакції своєї аудиторії я чудово бачу, що 90%, ну, моїх, принаймні, підписників, вони чудово розуміють, де різниця між проросійськими наративами і привітомною позицією міжнародної спільноти, яку вони мали б займати, маю на увазі міжнародна спільнота, та й ці так звані російські опозиціонери, для того, щоб виконувати вимоги статуту Організації Об'єднаних Націй в частині непорушення кордонів і територіальної цілісності України. Бо, і не лише України, а й будь-якої країни. Бо, на жаль, є вже чимало практик завершення військових конфліктів у світі, коли воюючі сторони не досягали консенсусу в питанні повернення до кордонів перед початком війни, військового конфлікту, і окремі залишалися під контролем фактично країни-загарбника. Це не дуже гарна практика, м'яко кажучи, до якої вдаються в Організації Об'єднаних Націй для того, щоб припиняти будь-який військовий конфлікт. І я, ну, можу зараз припустити, що Україна не стане винятком цієї історії. І про це говорить президент, бо саме така позиція України формується низкою обставин, в тому числі і нашої сьогодні фізичної неспроможності повернути всі території через обмежену кількість засобів ураження противника. Маю на увазі і снарядів, і авіаційної техніки, броньованої техніки. Бо дійсно ми повинні мати в рази більше зараз військової допомоги від Заходу, щоб це робити. Але повертаючи саме до тез, які поширюють ці так звані опозиціонери, то просто, ну, як на мене, ми пояснюємо, ми робимо. Я вважаю, що ми достатньо робимо для цього. Втім, є питання неоднорідності сприйняття тез у суспільстві стосовно завершення війни. Тому що суспільство не може бути однорідним.
за визначенням. Воно не може думати, наприклад, так, як ми з вами там, ну, образно, тому що люди доволі різні, вони піддаються тій чи іншій інформаційній пропаганді, яка лунає. І вона, на жаль, заходить також і в Україну. Ми бачимо, що спецслужби в Україні фактично щодня фіксують якихось навідників, які співпрацюють з ворогом і так далі. Тому дійсно буде частина людей, які просто хочуть просто припинення війни, незалежно від того, що відбувається на фронті, тому що вони стомилися фізично і морально. Інші готові там жертвувати своїм обмеженням прав, свобод і долучатися до війська для того, щоб продовжувати воєнні дії. І все це формує позицію. Але я, ну, наголошую на тому, що сьогодні, на превеликий жаль, Росія не є іншою, навіть в обличчі російських опозиціонерів, яка була б відмінна від путінської Росії, бо вони намагаються її розділити. І шкода, що, до прикладу, Захід сьогодні дає можливість озвучувати саме ці тези. Не випадково, наприклад, було вибрано місто Бонн, це колишня столиця Федеративної Республіки Німеччини після Другої світової війни. І на цьому, до речі, акцентували спікери, що ми, мовляв, тут сидимо, ми про це говоримо. І дійсно, варіанти розвитку подій можуть бути різні. Я ж ще раз кажу, я не виключаю цього. Але ми повинні розуміти необхідність комунікації не стільки всередині України, а стільки зовні. Ми повинні переконувати західних партнерів, щоб вони дуже обережно з цими опозиціонерами, не те, що там спілкувалися, а щоб дуже обережно поширювали їхній наратив. Тому що оця вся політика, давайте скасуємо санкції, її озвучують на Заході, озвучує її не Путін. То що це означає? Що ми повинні пристати на пропозицію так званої російської опозиції, що санкції мають бути скасовані чи як? Це враховуючи те, що ми боремося за них. Тобто немає розуміння сьогодні в російській опозиції природи війни, як вона підтримується. Оце, ну, найбільша біда. Ми в Україні це чудово розуміємо. Переконувати Росію в цьому нема сенсу. Тому комунікація, в першу чергу, як на мене, має бути спрямована на Захід. Але ефективність цієї комунікації забезпечують Збройні Сили України. Є тільки знищений Чорноморський флот Російської Федерації, і нічого не сталося, відразу в Заходу міняється ситуація. Як тільки знищений аеродром Морозовську, ну тоді також все нормально, нічого не сталося. Виявляється, можна відсувати Росію далі. Тому найголовніший наш аргумент у комунікації – це підтримка Збройних сил України. І закликаю всіх, хто може, підтримуйте. Це найголовніше і найменше, і найважливіше в тому числі, що ми можемо сьогодні зробити для того, щоб переконувати наших західних партнерів не ставити нам якісь умови, які невигідні Україні. Так, пане Валерію, однозначно. І також я з вами погоджую, що ці заяви так званої російської опозиції, вони є неймовірно шкідливими, особливо на міжнародних майданчиках, тому що ми, як Україна, намагаємось звідусіль доносити, що Росія, агресивна Росія, це не лише Путін і його свита, це люди, які працюють на військових заводах, які йдуть на фронт убивати, це люди, які підтримують всю цю агресію. І, ну, будь-яка країна, насамперед, це люди. І країна-агресорка – це люди-агресори. Ми це розуміємо чудово, і ми намагаємося з усіх майданчиків говорити про це. Але тут з'являється оця шкідлива тема, коли так звані опозиціонери починають виправдовувати російське населення. Як нам цьому можна протидіяти безпосередньо, не лише інформаційно, а й на оцих масштабних міжнародних майданчиках, наприклад, в ООН? Можливо, ми можемо якимось чином ігнорувати це? Можливо, ми можемо протестувати проти того, щоб оцих росіян, як і ту ж Навальну, наприклад, постійно приводили, як приклад, росіян стандартних? Ну, я думаю, що тут просто-напросто треба аргументовано доводити те, що тези Пивоварова, тези Карамурзи і Яшина, вони були хибні. Просто треба пояснити не їм, а Заходу, що те, що я говорив, природа війни, вона в іншому. Абсолютно. І треба переконувати Захід саме, що лише посилення санкційної політики, воно може бути ефективне. І ніяке там повернення до закону Магнітського, про на що наполягав Карамурза, воно ніяк не вирішить проблему самої Росії. Але, друзі, ми маємо розуміти, ну, з чим ми боремося. Ми боремося сьогодні із стратегією Заходу, яка намагається зберегти Росію в одному форматі, в тому, що вона є. Бо коли ці так звані опозиціонери говорять про Росію європейського зразка, то мені хотілося б задати їм запитання, а чому ви тоді не говорите про проблеми своєї, з устрою своєї Росії?
якщо ви так уже вболіваєте за те, що Росія має бути європейською країною і демократичною. Чому ваша федерація є абсолютно удавана, де ви обмежуєте суттєво правах і свободах абсолютно незалежні і самостійні національності і народності? Ви просто ущемили їх права, ви не даєте їм обирати органи влади і так далі, що є основним принципом демократії. Але про це мовчать. Про це також можна говорити. Я вважаю, що ми повинні використовувати саме цей аргумент у переконанні Заходу, що Росія не обов'язково має зберігатися в тих кордонах, в яких вона є. Якщо нам вдасться змінити цю стратегію, то тоді абсолютно ми побачимо риторику іншу. І повірте, що представники російської опозиції будуть не з так званих хороших русських, яких лише додалося зараз за кордоном, в екзилі, маю на увазі, а справжньої опозиції буде Руський добровольчий корпус або Легіон Свободи Росії у складі Інтернаціонального легіону Збройних сил України, які на практиці демонструють, як потрібно боротися з російським режимом. Не лагідним словом і лобіюванням якихось незрозумілих інтересів, але очевидних Путіна, так, за кордоном, у Конгресі чи в Європейському парламенті, як це робила Навальна, як зараз будуть робити ці три нові опозиціонери за кордоном. А так, як це робили зі зброєю в руках росіяни, знищуючи путінський режим. Тільки це є надієвим способом. І якщо нам вдасться переконати Захід в тому, що потрібно підтримувати саме такий рух, ну тоді буде набагато це ефективнішим. Хоча це дуже непросто. Проведена масштабна операція РДК, Легіону Свободи Росії, буквально ось наприкінці минулого року, якщо мені не зраджує пам'ять, ну показала, що це можна робити, але не завжди ми отримуємо підтримку цього на Заході. Валерію, а як ви думаєте, чи здатна ось ця група людей, котра називає себе російською опозицією, переконати західних і політичний світ, і західну громадськість, от, наприклад, тому, що потрібно скасовувати санкції проти Росії, що війну веде не росіяни, а Путін веде. От до чого я веду, що в Росії вони ніяк не повпливали на ситуацію у своїй країні. За кордоном вони не сформулювали своєї, навіть цілі своєї роботи. А чи повпливає їхня діяльність от на західну спільноту і політику? Ну, вони визначили свою ціль дуже чітко. Принаймні, двоє з них заявили, що вони будуть домагатися скасування санкцій. Тобто, зараз приїхали агенти Путіна, і під виглядом російських опозиціонерів вони будуть займатися скасуванням санкцій. Вони визначили. Але, до прикладу, як цьому протидіяти? Оце дуже слушне питання. Як вони будуть домагатися успіху? То також буде залежати в великій мірі саме від позиції Заходу. Бо ми скільки завгодно можемо зараз тут нарікати на те, що вони поширюють путінський наратив, що вони говорять неправильно і так далі. Ми в Україні, ще раз говорю, абсолютна більшість це розуміємо, ну, за винятком окремих. Це, в принципі, нормальна історія. Ще раз говорю, суспільство не може бути однорідним. А от те, що на Заході їм дають можливість вести діалог із широкою аудиторією, оце є небезпечно. Дуже небезпечно. Тому нам потрібно паралельно проводити роботу і пояснювати нашим партнерам, що ці так звані опозиціонери несуть маячню, яка зовсім не вкладається в логіку того, що ми бачимо. Якщо Білий Дім і наші західні партнери постійно наголошують на тому, що це Україна визначає те, як має завершуватися війна. Це українці мають визначати, де, коли сідати за стіл переговорів, на яких умовах. І це ми будемо визначати нашу долю, а не наші західні партнери. То тоді вони мають до нас дослухатися. Вони мають діяти відповідно до того, що вони заявляють. Бо, ну, наприклад, я не чув, так як говорить Росія, що їм подобається китайський мирний план. Весь Захід говорить про те, що вони більше пристають на формулу миру Зеленського. Хоча зараз активно ведеться там протидія щодо там китайсько-бразильських планів. МЗС Китаю постійно на цьому наголошує. Втім, нагадую, що близько 80 країн світу підтримали наше бачення завершення війни. Вони ставили свої підписи під формулу миру Зеленського. Так, там не всі пункти обговорювалися на Асоціаційному саміті миру, але треба розуміти, що в нас в Україні є своє бачення. І також нагадую всім російським опозиціонерам, що Україна якраз є однією з найбільших країн Європи, а не Росія. Бо з географією російських опозиціонерів щось не дуже все сходиться. Росія, вона розташована на євразійському континенті, а не на європейському. А от з Україною, то це якраз та історія, що Україна є найбільшою країною Європи. І з нами потрібно рахуватися. Але ще раз наголошую,
Це буде непросто. Тут потрібна системна робота саме на міжнародному, дипломатичному і політичному, публічному треку. І треба, ну, не применшувати значення саме української пропаганди в хорошому сенсі цього слова, яка має здійснюватися і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, і навіть, можливо, в країнах Азійського континенту, Південно-Східна Азія, навіть Центральна Азія. Чому б і ні? В темі так званої російської опозиції в лапках я пропоную зараз поставити три крапочки. Будемо далі стежити за заявами, а вони, ймовірно, будуть, і обговорювати вже в наступних наших ефірах. Давайте предметніше поговоримо про те, кого найбільше хотів отримати Путін, кого він так з почестями вже зустрічав в аеропорту. Чому для Путіна було настільки важливо обміняти саме кілера Красікова? Це було більше показовий момент, знаєте, для інших агентів, які працюють у Європі, мовляв, родина своїх не бросает і все решта, чи все ж таки Красіков – це є людина для Путіна важлива особисто, тому що він може у німецькій в'язниці заговорити, міг би. В тому числі це могло стосуватися і вбивства Собчака, наприклад. Я вам не готовий сказати, тут уже спецслужби, якщо можуть, нехай пояснюють справжні мотиви, чому, але я бачу тут такий традиційний для Путіна підхід в обміні. Йому байдуже бекграунди і так далі. Він готовий, як на мене, продемонструвати те, що він буде звільняти когось, але я вбачаю в цій всій історії іншу сторону. Те, кого він випустив за кордон, те, що ми сьогодні з вами говорили, для нього це більш важливо. А, ну, я нагадую, що, до прикладу, він так само ручкався з Пригожиним. Але Пригожин, попри те, що тут намагалися навіть в Україні одночасно змалювати лечення національним героєм України, Пригожин зі своїми найманцями вбивав нас в Україні. Дітей, старих, малих, військових і так далі. Просто знищували, по-звірячому знищували, дуже багато свідчень. Тому для нього, ну, хто такий герой? Для нього герой – гвалтівник, якого він повертає до Росії і нагороджує його, і потім в школах розповідає, що він є героєм там, так званий СВО. Для нього герой, в тому числі Красіков, який когось вбив за кордоном. Тобто оце є герої. І повернення Красікова – це, знаєте, так, для нього там рядова подія. Можливо, він його і нагородить, але просто такого вже було багато на Росії. Це їхня політика. Але мета, ще раз наголошую цю обміну, вона, як на мене, була дещо інша. Вона абсолютно стала очевидною після того, як вони відправили туди цих російських опозиціонерів. А, звичайно, що поряд із тим, повернення такого вбивці – це є свого роду для Путіна і приниженням Заходу. Тому що він поставив такі умови, що Захід був вимушений піти на ці поступки. І, до прикладу, звільнення Красікова в Німеччині з в'язниці, звісно, що відбулося під тиском Сполучених Штатів Америки. Це очевидно. Бо Німеччина і США активно співпрацюють. І Олаф Шольц, коли коментував цю подію, говорив, що, ну, дуже непросто було йому пояснити політикам про те, чому саме таке рішення ухвалено. І засудження німецького громадянина в Білорусі до смертної кари. Це якраз і сприяло тому, що Шольц і підстави мав, і необхідність, і мотивацію звільнити Красікова. Тут дійсно Путін, на жаль, скажу так, на жаль, переграв в певному сенсі Захід. Так і є. Пане Валерію, а чи великий реальний список тих, за кого Путін міг би стояти так само, як він стояв за Красікова? Справа в тім, що ми розуміємо, що російська терористична ця шпигунська павутина у Європі, вона надзвичайно розвинена. Тут люди з легендами живуть десятки років, і їхні діти навіть не знають про те, що насправді їхні батьки шпигуни і що вони росіяни. Це взагалі мене вразило. Скільки таких кілерів і шпигунів Російська Федерація вже своїми щупальцями запустила в Європу та Сполучені Штати, і чи зростає зараз оця диверсійна загроза у зв'язку з тим, що Красіков приїхав додому? Мається на увазі, що вони мали побачити, що його обміняли? Проблема дійсно дуже велика, глобальна, особливо на те того, що Угорщина спростила в'їзд для громадян Росії та Білорусі. Уже сьогодні Європейська комісія піднімає питання для того, щоб взагалі виключити Угорщину з Шенгенської зони. Бо ту маячню, яку продумав Орбан, ну, вона дійсно не вкладається ніяку здорову логіку. Йому потрібно багато працівників найманих, які мігрують. Ну, Європа, в принципі, завжди була проблематичною в питанні достатньої кількості робочої сили.
Він готовий до кінця року прийняти 65 тисяч іноземних громадян, видати їм національну карту, після чого вони зможуть вільно їздити по території Європи, по шенгенській зоні. Тому я вам не готовий сказати, скільки там між них може бути шпигунів, а вони точно будуть. Це можуть бути сотні і тисячі. Я не маю сумніву в ефективності роботи спецслужб Німеччини, Центрального розвідувального управління, розвідки МІ-6 і так далі, і інших правоохоронних та спецслужбівців у Західній Європі і в США. Але тут найголовніше треба зрозуміти, що от через такі наративи, які поширює так звана опозиція щодо персональних візових санкцій, надання можливості там типу простим росіянам заїжджати до Європи і чиняти якісь дії, ну це дійсно велика проблема. Ну якщо ми бачимо, що Росія на сьогоднішній день це країна, яка є недоговороздатна, де громадяни підтримують війну Путіна проти Росії. Так, я звісно можу сказати, що як говорить Яшин, є ті, хто не підтримує, вони у в'язницях. Вони перебувають у в'язницях, але коли ви ходите звідти з думкою про те, що треба просто перестати стріляти і забути про те, що ви купували ці території, то тоді ви нічим не відрізняєтеся від Путіна, в принципі, і від тих, хто підтримує режим Путіна. Можна бути, ну як, не можна бути трішки вагітним. От це якраз тут ця ситуація. Це стосується і впливу Росії на території Європи. Задаємо нашу дискусію до початку широкомасштабного вторгнення про те, чому, до прикладу, російські ЗМІ вільно ведуть мовлення та ж сама Russia Today на території Європи. Це також шпигуни. Тобто їх дуже багато. Але Європейський Союз з низки якихось мені поки що незрозумілих причин не хоче в публічній площині проводити слідчо-оперативні дії, виявляти таких шпигунів десятками, сотнями і тисячами. І демонструвати сьогодні путінському режиму, що він завдає йому не меншої шкоди, аніж сьогодні в Україні. Я чудово усвідомлюю, що зараз говорю. Тому що підривна діяльність, яку веде Росія в Європі, вона дуже загрозлива. Звернімо увагу на історичні факти впливу Сталіна на Східну Європу після Другої світової війни. Тоді була так само дуже велика проблема ідеологічної боротьби. І врешті-решт Захід отримав купу країн в Східній Європі, де був встановлений прорадянський режим, я скажу так. Тому що не соціалістичний, а прорадянський режим. І це було серйозною загрозою стабільності Європи впродовж дуже багатьох років. Сьогодні це повторюється. Абсолютно повторюється. Рано чи пізно ми побачимо посилення і політичних течій, так навіть вони нині є. Те ж сама поява там праворадикальних партій у Німеччині, які фінансуються саме з Росією. Так, очевидно, це ніхто не бачив, але ж всі це розуміють, що воно ж не може так відбуватися. Коли на рахунки партії заходять гроші, незрозуміло звідки. Тому Захід має проявляти більшу рішучість в цьому плані. І про кількість, яку ви мене питаєте, ну це дійсно може бути, я не обмовлюся, і тисячі людей, росіян, які здійснюють підривну діяльність на території. Та навіть банально, примітивно, коли вони в Німеччині виходять на демонстрації за те, щоб не передавали Азову зброю, який воює проти російських вбивць на території України, ну, вибачте, це також є їхньою відвертою, шпигунською і публічною діяльністю. Хто ж це організовує, хто ж показує якусь там альтернативну точку зріння в Германії. Яка вона може бути альтернативна, коли одна країна прийшла вбивати громадян інших? І, до речі, щодо формування так званого обмінного фонду. Путін як його формує? Він же сяде до в'язниці і цивільний. І навіть от як він формує обмінний фонд з Україною? Він же ж забирає в полон цивільних. І потім їх починає міняти. І тому вони кажуть, що в них там в рази більше полонених, ніж ми взяли росіян. Тому що ми полоненими тримаємо виключно військових, які потрапляють в полон, а росіяни беруть цивільних. Ну це ж також загальновідомі факти. А умови утримання? Ну це також не бачать. Тому для Європи очевидна загроза. І це, тут треба більш рішуче діяти. І зараз лише нині є якісь там певні зрушення в цьому плані. Вони забороняють там, наприклад, ті самі російські телеканали, але дуже-дуже довго ухвалюється ці рішення. Так, пане Валерію, очевидно, що загроза зростає, і головне, що потрібно нам пам'ятати, що ми сподіваємося, що наші всі полонені українці і політв'язні, і військовослужбовці також повернуться додому, це будуть уже інші домовленості. Ми дякуємо поки що вам за аналіз, дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Валерій Клочок, політичний експерт та керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
А далі ми поговоримо про те, що ж відбулося із правової точки зору. До нас доєднується Роман Єделєв, юрист-міжнародник, а також доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Романе, вітаємо вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, з точки зору права, що це відбулося? Чи був у цьому обміні, чи було в цьому обміні право? І чи бувають такі випадки, як країна віддає своїх громадян іншій країні? Ну, такі випадки бувають, все ж таки, хоча конституції значної кількості держав справді забороняють видачу своїх громадян, але якщо громадяни не виступають проти такої видачі, то такі обміни можуть мати місце. І навіть Україна видавала тих осіб, які, на жаль, є громадянами України і діяли на території України в інтересах Російської Федерації, до Російської Федерації. Тому тут немає великої проблеми. Інша справа, коли громадянин не хоче, щоб його видали до іншої держави, як ми маємо тут ситуацію з паном Іллею Яшином, він говорить, що він не погоджувався на жоден обмін і його видворили просто з держави, то в такому місці ми справді маємо порушення його прав. Інша справа, ну, що ми можемо зробити з цим порушенням? Він може звернутися до російського суду і подивимося, яке рішення він в російському або суді може отримає. Просто купити квитка і прилетіти назад до Росії, правильно, щоб виправити цю несправедливість. Дивіться, колись він ще міг звернутися в Європейський суд з прав людини, але Російська Федерація була виключена з Ради Європи через повномасштабне вторгнення до України. І от росіяни розглядають, що вони ж взагалі говорять, що не їх виключили з Ради Європи, а вони самі пішли. І там велика кількість росіян дуже радіє з цього, тому що їм не будуть нав'язуватися ці європейські цінності. Але ж насправді то їх просто позбавили можливості захисту своїх прав. Тому що сьогодні видворили Яшина, так, а завтра видворять когось іншого, і ніколи не знаєш, коли відбудеться порушення права безпосередньо щодо тебе. Ну, а з якщо повертатися до юридичної точки зору, то все було зроблено доволі звично, так, президент держави чи особа, яка наділена повноваженнями на помилування, підписує акт про помилування, цих осіб садять і так, так і конкретно в цій ситуації в Туреччині відбувся обмін. Ну, для нас, звичайно, найближчими є аналогії з радянського минулого, так, частиною якого, на жаль, так примусово ми теж були. І от в 86-му році, в 70-х роках, так, віддавали певну кількість осіб, які мали громадянство СРСР, але вони були дисидентами, і от Захід їх обмінював на шпигунів, розвідників, вбивць, інших осіб, які були затримані на Заході. Саме по собі міжнародне право, відверто кажучи, не регулює такі обміни, от на відміну від військовополонених, так, де є хоча б приблизні зобов'язання, що має бути зроблено після завершення збройного конфлікту. Тут таких зобов'язань немає. Тому, ну, певним чином це так, добра воля держави, що вона віддає певних осіб. Ну, а з якою метою це робиться, це ж вже не питання права. Пане Романе, ваш коментар, власне, наштовхнув мене на таке запитання з приводу того, що Росія – це взагалі країна, яка просто-напросто наплювала, відвернулась від міжнародного права, не дотримується жодних конвенцій, повиходила з них. А в Росії громадяни взагалі можуть розраховувати на хоч якийсь захист міжнародного права, враховуючи, що їхня держава просто, ну, не збирається нічого виконувати взагалі? Чи для росіян будь-які елементи міжнародного права, чи будь-які можливості захистити свої права в міжнародних судах, вони вже взагалі закриті? Чисто через громадянство? Так, от дивіться, насправді ж міжнародне право – це не ворог для держави. Так? Міжнародне право – це той дороговказ, за яким держава має йти для того, щоб бути цивілізованою. Так, міжнародне право накладає певні обмеження на державу для того, щоб
режим не перетворювався в такий от кровавий, так, щоб не відбувалися масові вбивства, щоб не відбувалися масові порушення прав людини тощо. Тобто міжнародне право, воно ж для громадян. Міжнародне право захищає особу від держави. Тому що якби не було міжнародного права, то держава, то особа перед державою залишається абсолютно беззахисною. І от коли в Російській Федерації після 2014 року почалися всі ці процеси, коли вони почали заявляти про те, що їхня конституція має перевагу над міжнародно-правовими зобов'язаннями Російської Федерації, от тоді чітко стало зрозуміло, в який напрямок крокує Російська Федерація. Тому що в 33-му році до влади в Німеччині Гітлер прийшов абсолютно на тих самих наративах, що ми не будемо виплачувати репарації після Першої світової війни, не будемо виконувати взяті на себе зобов'язання і побудуємо нову велику Німеччину. Все це завершилося Другою світовою війною. От тому ж і зараз ми говоримо, що дивіться, Російська Федерація порушує величезну кількість своїх міжнародно-правових зобов'язань. І коли у вас зникає запобіжник, то очевидно, що ви не зупинитеся, наприклад, на Україні. Так? Ви зрозуміли, що можете порушувати далі і далі. І от 2014 рік, лютий місяць, він насправді став показовим в цьому плані, тому що Російська Федерація ж дуже так поступово і покроково так здійснювала анексію Кримського півострова і міста Севастополь, так, очікуючи реакції. Коли реакції не послідувало, все, повна окупація, ОРДЛО, в 2022 році повномасштабне вторгнення. Добре, що тут реакція наших держав-партнерів вже інша і надається Україні летальна військова допомога. Так, бо в 2014 році від США ми отримали не летальну допомогу, так, ми отримали бронежилети і каски. В 2022 році ситуація інша. Але оці допомоги, на жаль, недостатньо для того, щоб повернути Росію ось це от русло міжнародного права. Ризики насправді величезні, і ми можемо їх демонструвати не лише політикою, так, ми можемо їх показувати не лише історією, ми їх можемо показувати і правом, і ставленням до права. І, звичайно, наголошувати і звертати на увагу на зміст, що говорять ці люди, котрих звільнили, зокрема, російських опозиціонерів. І важливо підкреслити ще одне, що стороною обміну була Білорусь, але білоруський самоназваний президент своїх опозиціонерів не відпустив, а вони видаються, принаймні, більш суб'єктними. Той же Тихановський чи та же Марія Колеснікова. Пане Роман, дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Роман Єдалєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. А ми з тобою далі поговоримо про тему, довкола якої також було чимало міфів, чимало застережень, чимало конспірологічних теорій. Можна було би назвати, знаєш, не чимало, а суцільні міфи і суцільні конспірологічні теорії панували навколо цієї теми. Але тим не менше, ринок землі в Україні працює уже 3 роки, і з 1 січня право купувати землю отримали і великі бізнеси. Довкола цього просто був шалений шквал оцих конспірологічних теорій і невиправданих страхів. Про це давай будемо розповідати і далі. Страхи, що українську землю скуплять невідомі магнати, виявилися безпідставними. 4 з 5 юридичних осіб, які придбали сільськогосподарські площі в Україні, це компанії, що виробляють зернові та олійні культури. Про це свідчать результати дослідження, виконаного Київською школою економіки «Агроцентр» за підтримки американської агенції USAID. Нагадаємо, ринок сільгоспземлі для юросіб почав працювати півроку тому. Площа придбаних угідь, які вони купили за цей період, порівняно невелика – 21,5 тисяча гектарів. Для порівняння, площа аграрних земель на неокупованій території України – 33 мільйони гектарів, а от іноземці, як фізичні, так і юридичні особи, купувати сільськогосподарську землю не мають права. Відкрити для них ринок аграрних угідь можливо тільки за результатами референдуму, а під час воєнного стану його проведення заборонене законом. Детальніше про це поговоримо далі. До нас приєднується Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. Вітаємо вас.
Вітаю. Роман, розкажіть детальніше, будь ласка, про це дослідження. Що воно засвідчило? Чи засвідчило про те, що ринок живий зараз і зараз теж купують сільськогосподарські угіддя? І 80% – це невеликі компанії, а 20% – хто? Ще раз, 80%? 80% – це сільгоспвиробники, а 20% – хто? Якщо говорити про решту, то найбільша категорія – це близько 8% від придбаних земель. Вона придбана земельними компаніями, вона придбана юридичними особами, що займається управлінням нерухомості, різні кведи, які займаються саме цим. Також є і інші аграрії, які мають квед відмінний від виробництва, сільськогосподарського виробництва, такі як, наприклад, оптова торгівля зерном або виробництво готових кормів для тварин. Де-факто це також аграрії, але в них трошки інший квед. Тому ми можемо сказати, що абсолютно більшість земель, яка придбана юридичними особами, вона придбана саме сільськогосподарськими виробниками. При цьому ми можемо сказати, що в нас є близько 7%, 7-8% компаній, які придбали це, скоріше за все, з інвестиційною метою. І це добре. Це добре з двох причин. По-перше, це добре, тому що вони є на цьому ринку, це підтримує ліквідність цього ринку. А по-друге, добре, що вони не є домінуючою силою. Варто розуміти, що частка юрисдиків на ринку, вона складає близько 18%. Від них лише 7-8% – це потенційні інвестори, це інвестиційні компанії, де-факто. І ми бачимо, що вони не домінують на цьому ринку, тобто ми бачимо, що в нас немає ризику того, що ринок буде перегрітий саме через інвесторів. А дивіться, якщо земля придбана з інвестиційною метою, вона же не поростає бур'янами, вона же використовується правильно? Її і орють, її і вирощують. Так, абсолютно вірно. Якщо говорити про придбання землі з інвестиційною метою, як правило, покупці розраховують на два джерела доходу. Перше – це дохід від оренди землі, тобто сама компанія не займається обробітком землі, вона здає її в оренду якомусь сільськогосподарському товарному виробнику. Друге джерело доходу, на яке вони розраховують, це прибуток від зростання вартості землі. Тому ця земля, вона знаходиться в обробітку, просто її обробляє не власник. Пане Романе, а нагадайте, будь ласка, який максимальний дозволений розмір для юридичних осіб, щоб купити? Максимальний дозволений розмір – 10 тисяч гектарів на одну юрособу. Чи правильно я розумію, що ніхто поки не купував такі величезні землі? Ні. Тому виходить, що були ж занепокоєння, що, мовляв, як тільки відкриється для бізнесу після січня, то все скуплять великі холдинги і все решта. Які острахи і які побоювання були от саме перед відкриттям другого етапу ринку землі? Чому вони не виправдалися? І які, можливо, середні зазвичай купують на ділі земельні саме великі аграрні холдинги? Якщо говорити саме про великі аграрні холдинги, це холдинги з розміром земельного банку більше 100 тисяч гектар. За перші 5 місяців 2024 року, відтоді, як їм дозволили участь на ринку, вони придбали 17 гектар. Це не тисяч, не мільйонів, просто 17 гектар – це, я не знаю, 4, 5, 6 паїв. 4-5-6 ділянок. Тобто варто розуміти, що в нас близько 40 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель в Україні, з них великі агрохолдинги, вони придбали лише 17. І тут є історія в тому, що де-факто їм заборонено участь на цьому ринку, тому що більшість з найбільших агрохолдингів, вони мають свої акції на біржі, відповідно, вони мають частку іноземного капіталу в статутному фонді, відповідно, за нинішнім законодавством вони не можуть купувати землю. Якщо ж говорити в більш глобально, то варто розуміти, що надмірної концентрації не може бути, тому що це головним чином сільгоспвиробники, вони купують ті землі, які вони і так обробляють. Середній розмір проданої ділянки – це 2,2 гектари по Україні. Тобі немає сенсу купувати 2,2 гектари, якщо ти сільгоспвиробник, які ти не обробляєш, тому що ти не будеш обробляти лише окремо 2 гектари, ти обробляєш ділянки з цілими полями.
Варто розуміти, що за 3 роки ринку землі в обігу перебувало трошки більше, ніж 1% від загальної кількості сільгоспземель в Україні. Тобто, коли ти великий сільгоспвиробник, ти можеш скупити десь 1% від своїх земель на рік, 2% від своїх земель на рік. Тобто, ти навіть на те, щоб викупити всі землі, яку ти обробляєш, тобі потрібні десятиліття. Розкажіть, будь ласка, ми зараз зосередили увагу на тому, хто купує землю, а хто, власне, продає в Україні землю? Держателі паїв чи і держава теж бере участь у продажу наділів? Ні, продаж земельних, державних та комунальних земель, він все ще під мораторією, і під мораторієм він заборонений. Тобто ми говоримо виключно про приватних землевласників. Після розпаювання колишніх колхозів та радхозів в нас з'явилося декілька мільйонів людей, які отримали земельні ділянки, так звані паї. Саме вони і продають ці ділянки. Як правило, це вже літні люди або нащадки тих, хто вже отримував землю в 90-х, на початку 2000-х. Розкажіть, а скільки зараз по ринку коштує гектар? Або, можливо, скільки коштує пай? Ну, в кожному регіоні він, звичайно, різного розміру. Давайте гектаром оцінимо. Ну, дивіться, за офіційними даними, близько 44 тисяч гривень за гектар. Але варто розуміти, що ми не можемо довіряти абсолютно офіційній статистиці, тому що близько половини всіх угод, вона заключається за ціною щодо рівня нормативно-грошової оцінки. Це мінімальна ціна продажу для колишніх підмораторних земель. Тому, якщо говорити про те, що ми бачимо по ринку, коли ми спілкуємося з аграріями, коли ми спілкуємося з компаніями, що працюють на цьому ринку, близько 60 тисяч гривень за гектар – це середня ціна по Україні. А що з ціною відбулося за час повномасштабного вторгнення? Вона зафіксована із відкриттям ринку землі, чи вона падає, чи в регіонах, де з безпекою погано, вона нижче? От розкажіть, що відбувається із ціною за ці от майже 3 роки повномасштабного російського вторгнення? І ще цікаво зрозуміти, що впливає на цю ціну після повномасштабного вторгнення, тому що ми зараз розуміємо, що частина території, вона може бути, наприклад, замінована. От поясніть, будь ласка, такі речі. Ну, дивіться, перше, якщо ми говоримо про ті території, які близько до зони бойових дій, то, по-перше, там низькі ціни, по-друге, там ринок землі повноцінно не функціонує. Тобто дуже мало людей, компаній, вони готові купувати землі, які знаходяться в безпосередній близькості до зони бойових дій. Це перше. Якщо говорити про ціну з повномасштабного вторгнення, весь час існування ринку землі, ціна на сільськогосподарські землі в Україні, вона зростає в гривні. Якщо говорити про реальну ціну з урахуванням інфляції, то реальна ціна трошки знизилася. Темпи зростання ціни не встигали за інфляцією у 2022 році. Великий поштовх дало відкриття ринку землі для юридичних осіб. Якщо порівнювати ціни в червні, то вони на 18,6% вищі за ціни на сільськогосподарську землю в грудні 2023 року. Тобто за півроку ми бачимо зростання на більш ніж на 18%. Також поточню щодо регіонального принципу. Ми вже зрозуміли, що майже не функціонує ринок землі у тих регіонах, які близькі до зони бойових дій. А чи простежуються регіони, де зараз угоди укладаються особливо активно, або регіони, де земля коштує найдорожче і найдешевше? Найбільш активно укладаються регіони в Полтавській області. І друга, мені здається, за весь час існування ринку – це Харківська область. До повномасштабного вторгнення саме Харківська область була лідером та площею за відсотком земель, який перебуває в обігу. Найменша земель вона продається на в західній частині України. І тут причиною цього не виключено, що є високі транзакційні витрати. Саме на заході України найменший розмір паю. Тобто в Івано-Франківській, наприклад, області середній розмір успадкованого паю, він десь 0,4 гектари. Враховуючи, що при укладанні угоди ти маєш платити плату нотаріусу, є обов'язкові платежі, то виходить, що вартість укладання угоди, вона складає десь 12-15 тисяч гривень. А відповідно, малі ділянки
вони менш активно продаються, тому що це економічно недоцільно. І не дуже привабливі ділянки також особливо не продаються, тому що це економічно недоцільно. Тому ми в цих регіонах бачимо, що продається перша мала частка земель. Та частка, що продається, вона продається по дуже високих цінах. В тому числі за рахунок попиту на зміну цільового призначення на рекреаційне, на будівництво готелей і того іншого. Через це в Івано-Франківській області ціни найдорожчі. Офіційна середньозважена ціна гектару в цій області складає близько 70 тисяч гривень. А чи можете ви описати портрет ось цього сільськогосподарського виробника, котрий купує землю? От в вашому дослідженні зазначено, що це виробники задіяні у вирощуванні зернових і олійних культур, тобто високорентабельні. А ті, котрі займаються садівництвом або парниками чи баштанами, те, на що потрібно більше часу, вони неохоче зараз купують, правильно? Тільки ті, що націлені на високорентабельне і швидке виробництво. Ну, по-перше, виробництво зернових культур зараз не рентабельно за початку повномасштабного вторгнення. Тобто виробники зернових культур, вони несуть збитки де-факто вже третій рік поспіль. Якщо говорити про садівництво, про це все, досить часто землю купують з іншим цільовим призначенням, землю для ведення садівництва і таке інше. Ці землі, вони не були під мораторієм. Вони продаються, але вони маленькі за розміром. І вони не займають суттєвої частки на ринку земель. Пане Романе, а що зараз економічно вигідніше, якщо чесно, для українських аграріїв – орендувати землі чи набувати їх у власність? Ну, враховуючи, що, дивіться, це трошки складне зараз питання, тому що в аграріїв, як я вже казав, вже третій рік де-факто збитковий, певну прибутковість вони показують лише окремі олійні культури. Тому все залежить від фінансового стану аграріїв. Якщо дивитися на офіційні ціни, то зараз вигідніше купувати землю, аніж орендувати. Якщо ж говорити про ті ціни, які ми чуємо від учасників ринку, то зараз де-факто паритет між орендою землі та купівлею. При цьому в купівлі є сенс з точки зору того, щоб подальшому об'єднувати землі в одні масиви, обмінювати земельні ділянки і далі інвестувати в цю землю, встановлювати, наприклад, системи зрошення і таке інше. Плюс є очікування того, що земля зростатиме і буде менше можливості для того, щоб її придбати. Тому в середньому, мабуть, вигідніше, якщо є змога в аграрія, то вигідніше купувати, аніж орендувати. Але тут, знову ж таки, причин окреме обмеження – це невелика кількість людей, вона готова до продажу земельної ділянки. Тому зазвичай, як поступає аграрій, коли хтось з пайовиків хоче продати землю, зазвичай аграрії її купують. Дякуємо вам, пане Романе. Ми розуміємо, що зараз перед аграріями стоять надзвичайно складні виклики від розмінування до зберігання врожаю і його продажу, збуту. Тому ми ще раз будемо повертатися до цієї теми. Спасибі, що роз'яснили нюанси, які стосуються ринку землі. Це був Роман Нейтер, аналітик Центру досліджень продовольства і землекористування Київської школи економіки. І, звичайно, що ринку землі, найкраща подія для ринку землі, ну, взагалі, для кожного із нас, це мир або перемога ще ліпше в Україні. Без цього важко буде кожні речі. Ми поговоримо далі детальніше про мирні плани і про те, що очікує Україну в листопаді. План дій для досягнення миру в Україні якраз і буде готовим до кінця листопада. Про це заявив Володимир Зеленський. Президент України вважає, що на другому саміті миру мають бути представники Росії. Форум має пройти до кінця року. Нагадаємо, перший глобальний саміт миру пройшов у Швейцарії у середині червня. В ньому взяло участь понад 100 делегацій. Тим часом Китай та Бразилія пропонують свій план завершення війни в Україні. Він, як наголошують, ці країни ґрунтуються на діалозі, переговорах, а також необхідності деескалації і всеосяжного припинення вогню. Про свою миротворчу місію заявляє президент Угорщини Віктор Орбан. Він уже обговорював умови припинення війни з китайським лідером Сі Цзіньпінем, президентом Туреччини Реджепом Ердоганом, кандидатом у президенти США Дональдом Трампом та Володимиром Путіним. Дії Орбана викликали різку критику в Україні та Європейському Союзі.
Вітаємо у нашій студії Олексія Буряченка, кандидата політичних наук та керівника Міжнародної асоціації малих громад. Добрий вечір. Вітаємо, друзі, вітаю всіх наших шановних глядачів. Отже, для початку давайте зупинимось на плані, про який говорив Володимир Зеленський. Мирний план готуємо до кінця листопада. Це буде саме той план, який ми представимо на саміті миру, на другому саміті миру. І, можливо, навіть цей план представлять і російській стороні. Можливо. Насправді це той самий план, про який ви говорите. Направду, зараз дуже багато в засобах масової інформації різночитань відносно цих планів, що називати планом, що не планом. Концепція бачення, так. Да. Ну, просто для шановних глядачів максимально коротко ми пояснимо, що на саміті миру, на другому саміті миру, да, наші два ключових завдання. Це перше, збільшити кількість акторів, ну, тобто кількісну складову. А ми чудово розуміємо, що зараз ми вже почали синхронізувати, ну, скажімо так, предметно наші позиції з Китаєм. Це, звичайно, один із серйозних лідерів глобального півдня. І ми на кінець серпня очікуємо в Києві, до речі, вперше, на візит прем'єр-міністра Індії Моді, який є прямим регіональним конкурентом до Китаю, а отже, в них будуть певні конкуренції позитивних ідей, скоріш за все, відносно врегулювання російсько-української війни. І в тому числі, я думаю, будуть конкуренція навіть не планів, а майданчиків. Я думаю, що для фінішних перемовин і Китай може запропонувати свої послуги, і Індія, ну і відповідно і інші. Ви маєте на увазі провести в себе саміт? Ні, не саміт. Я сказав домовленості фінішні про те, що казав президент, про те, що ви щойно цитували, про ініціативу завершення гарячої фази війни до завершення року. Направду, це два трішки різні процеси. Вони можуть, до речі, відбутися і під час глобального саміту миру другого, да? А може і ні. От у чому справа. Дивіться, зараз, де просто я вже повернуся трішки до самого саміту, щоб не плутати наших шановних глядачів. І повторюся, перше завдання – це збільшити кількість учасників, друге завдання – це до формули миру Володимира Зеленського напрацювати якісну дорожню карту. Ну, тобто історію її імплементації, застосування. Ну, от, тому що на першому саміті миру проговорювали, ну, дуже тезово. Ну, що таке формула миру Володимира Зеленського або України? Да? Це набір для нас критичних тез, ну, пріоритетів, да? От. Але там не розписано, в якій послідовності вони мають реалізовуватися, яким чином, за допомогою яких інструментів, важелів, в тому числі, ви абсолютно праві. Так от, зараз вже анонсовано з Офісу Президента Андрієм Єрмаком, що буде три проміжні зустрічі на міжнародному рівні перед другим самітом миру, де і буде ця позиція синхронізуватися. В Катарі, в Канаді і десь ще, бачите, вилетіло з голови. Одним словом, на другий саміт миру ми мало того, що отримуємо більшу кількість міжнародних акторів, підписантів відповідно комуніке, так ще ми і відповідно затверджуємо вже остаточне бачення нашого, скажімо, справедливого миру з нашими партнерами. І це надзвичайно важливо. Це така, якщо хочете, фундамент, якщо хочете, система спільних координат, якщо хочете, спільний знаменник на можна багато аналогій тут проводити. А як ви бачите, зокрема, бачите бачення? Як ви цей план має виглядати? Тобто є одна ціль – мир, да. Або те, щоб Росія пішла звідси, а план – це комплекс заходів, чи так. Як? Чи це комплекс чого? Ініціативу від тої іншої сторони? Ну от як це має виглядати? Ну це все разом, і комплекс заходів. Це як досягти оті формули миру, пріоритети, які є визначені, да? За допомогою яких інструментів, які послідовності. Частиною цього вже остаточного плану буде, звичайно ж, напрацювальний ультиматум для Російської Федерації. Це надзвичайно важлива частина плану. Направду, давайте відверто скажемо,
скажемо. На другому саміті виру я поки що не бачу реальної можливості чи бажання, чи як хочете, кажіть, участі Російської Федерації. Ну, я не бачу, як серед там 130-120 країн світу, які підписались під мирним комуніке за ініціативою України, де держава-агресор має там чинити репарації, понести законне покарання в міжнародному трибуналі і так далі, і тому подібне. Що там якийсь Путін чи хто завгодно, що він буде опонувати 130 лідерам? Я цього абсолютно не розумію. От, тому наша дипломатія просто це реверанс в сторону наших партнерів. Пам'ятаєте, ще співорганізатор першого саміту, Швейцарія, вона ж перша президентка заговорила, от було б непогано на якійсь стадії, в якийсь момент долучити Російську Федерацію до перемовин, тому що вони не будуть мати сталий характер і так далі, тому подібне. І, скажімо, ряд країн, в тому числі під час своїх виступів на першому саміті миру, також говорив, що було б непогано все ж таки Росію долучити. В принципі, наш президент абсолютно логічно каже, ми не можемо ігнорувати позицію наших партнерів. Ми, звичайно, запросимо Російську Федерацію, тому що ми маємо поважати думку, але, відверто кажучи, поки мало є таких геополітичних підстав, факторів, щоб Росія дійсно там була. Тобто, я думаю, що, скоріше за все, реалістичний варіант наступний. Напрацюється позиція на другому саміті миру, оновиться комуніке вже на оновлених позиціях з оновленими акторами, і з цією вже сильною позицією разом з партнерами, з пріоритетами, дорожньою картою і ультиматумом для Російської Федерації почнуться перемовини в форматі, пам'ятаєте, наш президент згадував там цих, можливо, трикутників по принципу там зернової угоди, да, зі спільними гранями, так би мовити, тобто за участі перемовників-гарантів, де будуть і вирішувати, скоріш за все, питання завершення гарячої стадії війни до кінця цього року. А що робити, як ви думаєте, з іншими мирними планами? Є від Китаю, є від Бразилії, є, прости господи, від Угорщини. Це спільні, так? Є від Угорщини. Чи не є це тим, що називають документним спамом? Чи, можливо, на листопад варто якісь окремі пункти з них усіх запозичити, щоб врахувати всі точки зору ці? Що робити і чому їх так багато, цих планів? Багато, тому що дуже багато хто хоче проспекулювати на типу миротворчі позиції або на дипломатичних ініціативах російсько-української війни, знаходження шляхів відповідно її мирного завершення. Це на рівні дипломатії, це дуже дуже престижна історія. Тобто, коли Орбан летить в будь-яку країну і каже: я лечу говорити про мир, на яке ніхто не уповнив. Абсолютно. Та він і про мера нічого не говорить. Це просто, риторика. От і все. Але його будь-де приймають. Тому що, людина ж летить про мир говорити, розумієте? Це дуже, з однієї сторони, поважна місія, а з іншої сторони, знаходяться такі персонажі, як Орбан, які не гребують її поспекулювати. Орбан ніякого плану немає. А що він озвучив? Будучи в Києві, в Москві, в Пекіні до цього між цим в Шушу залетівши в Азербайджан, а потім полетівши в Вашингтон. Нічого. Він сказав, а давайте просто припинимо стріляти, чи припинимо там гарячу фазу. Все. Більше він нічого, в принципі, не сказав. Тобто, скоріш за все, ми можемо обґрунтовано припустити, що він просто вирішував ряд своїх питань під вуалью типу мирних перемовин. І він, потрібно віддати йому належну частину цих питань, вирішив. Він створив третю за об'ємом групу в Європарламенті. І, в принципі, сфокусував на собі всю фронту відповідно до чинної європейської влади, ставши таким же офіційним, найбільшим деструктивним елементом відносно всередині самого Європейського Союзу. Тому давайте це питання трішки в сторону, повернемось до китайсько-бразильського. Там, направду, цікаво. А можна їх взагалі всі ці мирні плани об'єднати в один? Отут ви
Наві я хотів якраз з цього почати. Звичайно, українська сторона в межах підготовчої процедури і в межах другого саміту миру, звичайно, буде враховувати будь-які бачення, будь-які ініціативи наших партнерів, в тому числі і китайської сторони, в тому числі і китайсько-бразильського плану. Ну, до речі, там є пункти, які корелюються з нашими, припустимо, про там територіальну цілісність. Да? Ну, зрозуміло, що Китай – це питання Тайваню, тому нічого іншого, в принципі, сказати він не може, але це точно можна використовувати, що в даному пункті наше бачення сходиться, збігається. Коли Китай каже про невикористання в такому примусовому порядку, по суті, ядерної зброї, ну це ж також, по суті, можна корелювати з нашим планом, тому що там питання є ядерної безпеки в світі і деокупації захопленої Запорізької атомної електростанції. Тобто в цьому пункті також можна їх досить серйозно синхронізувати. Але здебільшого цей вже дещо модернізований китайсько-бразильський план. Я нагадаю, там було 12 пунктів, зараз там 6 пунктів. Тобто вони значно звузились, але він глобальний. І він, перш за все, налаштований не на, як на мене, не на врегулювання російсько-української війни, а саме на забезпечення реалізації інтересів самого Китаю в глобальному сенсі. Тому і глобальні його, скажімо, пріоритети також можуть бути враховані під час того самого мирного саміту другого, який десь планується орієнтовно на листопад місяць. Я думаю, що з великої вірогідності, враховуючи візит Кулеби, точно буде делегація Китаю, і ці речі будуть пропрацьовані детально. От про перемовини. Я маю на увазі ту більш камерну частину, яка буде відбуватися, ну, уявімо, що після другого саміту миру. Про посередників. Ми ж розуміємо, що ні ми не можемо говорити з Путіним напряму, ні вони нібито не визнають легітимність Зеленського. Тобто, вже визнають, виходить... останні заяви Піскова вже визнають. Да. Тобто, ну, коротше, ситуація динамічна, як то кажуть. Ми розуміємо, що без посередників нам не обійтися в цій ситуації. Вони кажуть, що вони нам не довіряють, але вже визнають. Нічого собі. Да. Ну, бачите, як легко трансформується принципова позиція Кремля. Ну, коротше кажучи, ця третя сторона, вона нам потрібна, щоб зафіксувати цю позицію? І хто найкраще підходить на роль посередника, як ви вважаєте, яка це має бути країна? Ну, в принципі, ми ж сьогодні про це частково говорили, про це казав наш президент, що модель, скоріше за все, буде застосовувати зернових угод зі спільними гранями. Я нагадаю для наших глядачів, що навіть при підписанні зернових угод Російська Федерація і Україна між собою нічого не підписувала, відповідно, і не мали між собою якихось спільних взаємних зобов'язань. Підписували як Україна, так і Росія відповідні угоди з Організацією Об'єднаних Націй та з Туреччиною. А відповідно, Організація Об'єднаних і Туреччина було спільною, по суті, спільними двома гранями цього трикутника, і позиції, в принципі, дублювалися, ці два документи були абсолютно зеркальні. В даному випадку ми можемо говорити, що такий принцип домовленості з залученням наших партнерів, які підсилюють, в тому числі, наші позиції, є досить ефективним. 100% ми можемо сказати, що там буде Сполучені Штати, абсолютно точно. Я б бачив, тому що це абсолютно логічно, щоб там був Європейський Союз, тому що ми туди прагнемо, це, в принципі, один із наших ключових стратегічних партнерів. Можливо, там буде Британія, але це під великим питанням. Якщо говорити про посередників в форматі 2-2, то це може бути Сполучені Штати і ЄС, наприклад, і Китай, і Індія. Це може бути отакий п'ятикутник. Тому що якщо долучиться Британія, це вже все одно буде перевага якась така символічна, все одно в сторону Заходу. Ну, одним словом, будуть конкурувати, в тому числі, країни, щоб ми на цьому початку ефіру, пам'ятаєте, щоб говорили? Щоб ці політичні бали отримати за примирення? Звичайно, за посередництво, за мирне врегулювання. Послухайте, це найбільша війна після Другої світової на європейському континенті. І той, хто, по суті, буде посередником, той, хто буде давати гарантії, ці держави будуть, по суті, ставати в основу нового світопорядку. Тому що для всіх стає очевидним, Україна, Близький Схід, потрібно вже змінювати принципи роботи і Організації Об'єднаних
об'єднаних націй, на Ірод Безу, і ці країни, які будуть готові домовлятися і ставати гарантами, якраз в тому числі можуть ініціювати і ці процеси. Ну, а це дуже дорогого вартує. Це і в шахах. Той, хто тримає ініціативу, той, в принципі, зазвичай виграє партію. Протягом останнього тижня ми почули важливі заяви з вуст президента Зеленського, зокрема про те, що до кінця року можливо досягти завершення гарячої фази бойових дій. І фактично, щоб вони спинилися. До нашого ефіру доєднується Олексій Гетьман, військовий оглядач, а також учасник російсько-української війни, майор запасу. Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, ось щодо заяви президента, які ознаки ми можемо бачити вже, що ця гаряча фаза завершується? Зможемо побачити? Можемо, швидше за все, поки що ми не бачимо, бачимо загострення. Про це кажуть і президент, каже, і Генеральний штаб, і всі причетні до цього. Тобто росіяни намагаються, особливо Покровський напрямок, максимально просунутися, вийти щонайменше на кордони Донецької та Луганської області, як вирішальна, чи остаточна, чи головна фаза цього весняно-літнього наступального їхнього наступальних дій. Тому ознаки є політичні, є багато країн, які ви тільки що це дуже ретельно обговорювали, висловили бажання стати партнерами в досягненні якихось проміжних. Ми розуміємо, що це не кінець війни, бо саме про гарячу фазу, де зараз мова, стати посередником, і ще буде якось, ну, хоча б на певний час, щоб кінець бойових дій зменшилось. Ну, вдасться чи це не вдасться зробити? Росіяни категорично проти будь-яких перемовин. Хоча ми маємо чудово розуміти, що перемовини між Україною, давайте такі, скажімо, сакральні слова, і Російською Федерацією, звісно, ведуться. В якому сенсі вони ведуться? Ну, якось, може, мінімум полонені. Тобто, якісь контакти відбуваються. Це тут не є яких, ні зради, ніяких протиріч. Це нормальна ситуація. І, звісно, певні консультації через посередник, через Туреччину, через Китай, можливо, через Індію, через Сполучені Штати, через Велику Британію, через Європейський Союз, через Організацію Об'єднаних Націй, через РАКБЕС. Звісно, ну це нормальна ситуація. Давайте ж будемо дорослими людьми, а не вигадувати якісь казки про рожевих поні чи єдинорогів. Звісно, але це не є офіційні перемовини, на які в будь-якому випадку ми йти не будемо, допоки російські війська знаходяться на нашій території, допоки вони ведуть бойові дії. А певні контакти, скажімо, не перемовини, хай це слово має інший відтінок, а певні контакти, звісно, відбуваються. Ну, принаймні, хоча б з точки зору обміну полоненими. Якось же ми через когось чи самостійно, це є під грифом цілком таємно, як це відбувається, щоб не наврочити. Але певні ж контакти мають, це так і має бути. Які є ознаки? Ну, повертаючись безпосередньо до вашого питання, це те, що ознаками є не активність бойових дій на полі бою, а саме активність дипломатів різних країн в досягненні, ну, якихось хоча б проміжних, але хоча б якихось результатів у війні між Росією і Україною. Тому от є це може бути ознаками. Можна їх так розглядати. Тобто гаряча фаза завершується, значить Україні стають більше допомагати і посилюється тиск на Росію. Ось тоді ми зможемо якраз це побачити. В тому числі, так. Да, в тому числі це, ні, ну звісно, ідеальний варіант, але я про це не сказав, але хотілося б, щоб так було. Щоб було більше зброї, щоб було в нас більше людей, які можуть цю зброю використовувати, і щоб ми мали хоча б на деяких ділянках фронту, а краще на всіх ділянках, тактичну перевагу. Тоді ми можемо вести якісь, ну, пропонувати якісь перемовини, але вже з позиції людей, які, ну, правильно, тут було порівняння з шахами, які мають ініціативу. Поки що, на жаль, ініціативу, принаймні на полі бою, в політиці, в міжнародній політиці ні. А от на полі бою, поки що, на жаль, тактичну ініціативу має Російська Федерація. Поки що. Пане Олексію, очевидно, що на початок усіх переговорів предметних про припинення вогню, про мир, має надзвичайний вплив сама ситуація на фронті. І що має відбутися на передовій, в першу чергу, для Путіна, що має відбутися, щоб він погодився сісти за стіл переговорів? Про що я? Ви кажете про те, що зараз, ну, це очевидно також, він перебуває в наступі, тобто немає бажання зараз сідати домовлятися, а хоче ще більше загарбати. А якщо, наприклад, Сполучені Штати, Захід дає нам дозвіл фактично бити по території Російської Федерації, ми починаємо просуватися, у нас з'являється більше зброї. В якому разі тоді Путін буде готовий нарешті починати предметно говорити?
Ну, ви знаєте, тут ми ж маємо розуміти, що міжнародна політика, вона виходить з точки зору, корисна чи не корисна, це на сьогоднішній день для країни. І з точки зору користі для власної країни, кожен дипломат, кожна країна намагається досягнути якихось максимальних дипломатичних результатів в міжнародних перемовинах. Тут є тільки єдиний критерій для дипломатії – це те, щоб було як можна краще для власної країни. Якщо у Путіна почнеться, наприклад, наша деокупація Криму, і він побачить, що це може відбутися незабаром, а багато аналітиків вважають, що деокупація Криму може привести взагалі до розпаду Російської Федерації як країни, чи дуже сильно захитається трон під фюрером Путіна, то це може бути, наприклад, тим поштовхом, що йому краще починати про щось домовлятися, ніж дивитися, як ми звільняємо Крим. Ну і так само те, що ви тільки що зауважили, що це може бути додаткові дозволи на використання зброї, в тому числі літаків, по військовим об'єктам. Давайте ми все постійно кажемо, що ми атакуємо Російську Федерацію, там територію Російської Федерації. Да нам, знаєте, як Робізонтик, потрібна ця територія Російської Федерації. Ми атакуємо військові об'єкти, з яких атакують нашу країну. Це 51 стаття Статуту Організації Об'єднаних Націй. Ми робимо все чітко по міжнародному праву. Тому ми атакуємо не російську територію Російської Федерації. Ну, це правильно, це територія, але присмак інший, коли ми кажемо атака на військові об'єкти і атака на територію Російської Федерації. Навіщо вона нам потрібна, та російська, ці болота, ці люди, хай собі там живуть, як хочуть. Тому от, да, є певні переваги на полі бою завдяки дозволам і додатковій зброї, і дуже важливо, це принаймні початок деокупації Криму. Ну, це не якась фантазія чи казка, про це кажуть і дуже обережно кажуть, і головне управління розвідки, і Служба безпеки, і в Генеральному штабі так проскальзують ці фрази, і так обережно про це каже Верховний Головнокомандуючий, і Ставка Верховного Головнокомандуючого, Радан Сенбусі. Всі потрошечку це кажуть, але дуже обережно. Тому сподіваємось, що ми незабаром цей процес розпочнеться, і тоді ми будемо, як в шахах мати перевагу, стратегічну ініціативу, тактичну щонайменше, і тоді, я впевнений, це буде вигідніше для того ж Путіна сісти за стіл перемовин, ніж інший варіант, який для нього вкрай неприйнятний. Так, пане Олексію, ваш коментар надихає, так само, як надихає робота Збройних сил, Сил оборони України, їхні успіхи і в Криму, і по військовим об'єктам на території Російської Федерації. Ми дуже дякуємо вам, що ви змогли долучитися до нашого ефіру. Це був Олексій Гетьман, військовий оглядач та учасник російсько-української війни і майор запасом. Спасибі. Українська формула миру із 10 пунктів, ось ці, кожний із 10 пунктів перегукується із кожним із нас. Там є і встановлення справедливості, там є і покарання винних, і відшкодування усіх завданих збитків. І схоже, що в листопаді або наприкінці листопада вона вже вималюється в якийсь чіткий документ, або буде більше залучено людей до її обговорення. Дорожня карта. Так, як ви, Олексію, пояснюєте, які чинники можуть сприяти тому, щоб ця формула, ці 10 пунктів з'явилися, вималювалися? А що стоїть на заваді? Що ставить підніжку, так би мовити, цьому шляху? Ну, 4 місяці лишилося не так і багато. Дуже класне, дуже глибоке запитання, направду, дякую. Ви знаєте, зараз в світі такої великої турбулентності і політичної, і дестабілізаційної, в принципі, ми про це з вами не говорили не один раз, дуже багато чорних лебедів. Навіть вибори ці в Сполучених Штатах, замах на Трампа, зняття Байдена, ситуація на Близькому Сході. Це ситуація по покращенню наших позицій, вона така з 10 зірочками, розумієте? Зараз не один аналітичний центр навіть не може на короткострокову навіть перспективу зробити вірні прогнози. Тому те, що зараз в нас є бачення, в нас є план, в нас є та сама формула миру, про яку ви згадували, в нас є бачення по напрацюванню дорожньої карти, ультиматуму до Російської Федерації, залучення більше країн глобального півдня, зараз от Кулеба, да, африканське турне буде реалізувати, Китай, Індія. І більше того, ми ж розуміємо, що в сучасній війні це постмодерну, а це саме війна постмодерну, або вже може навіть постпостмодерну, да, Росії проти України, це використання штучного інтелекту, це глобальні наслідки. Ну, тому що яка ще війна має настільки глобальні наслідки, як російсько-українська? Такої війни просто, ну, не існувало. Ще й за таких технологічних
найсучасніших можливостей. Тому це абсолютно інша концепція. Це коли військовий компонент абсолютно переплітається з дипломатичним, з політичним, з економічним, з гібридним, як дуже міцний канат. Не можна сказати, що військовий компонент є ключовий, або дипломатія є ключовою, або економіка є ключовою. Все в цій війні постмодерно, на гібридних загроз, все важливо, і все важливо робити відповідно в комплексі. Тому, ви знаєте, багато що може підсилювати, але і багато що може разом з тим послаблювати. Ми в цьому ефірі, якщо навіть захочемо покласти собі список можливих плюсів та мінусів, це в нас може зайняти декілька діб, направду, цей от напрацювання цього переліку. Але із останнього, пам'ятаєте, обмін цей, про який так багато говорили, да? Сполучених Штатів, Німеччини та Російської Федерації. На початку програми ми про це говорили, так? От, якраз на початку програми ми про це згадували. Це також фактор. З однієї сторони, ніби можна і казати, що Сполучені Штати досягли своєї певної мети, да? Вони забрали своїх політичних бранців Кремля, американців, в тому числі російських опозиціонерів, але з іншої налагодився якийсь такий певний контакт між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Реалізувався, так би мовити, да, якщо образно міркувати, такий пробний шар Кремля, якщо хочете. Да. Звичайно, вони ні про що не домовилися, без України це просто апріорі неможливо, але ж він відбувся. Більше того, Красікова Путін отримав. Направду, пам'ятаєте, вони ж хотіли, що його на Навального обміняти. А коли Путін забоявся його обмінювати, вони просто його вбили в тюрмі. І виходить так, що вони віддали тих росіян, які для Путіна і для режиму жодної, в принципі, небезпеки не представляють. Більше того, вони ще говорять на таких прес-конференціях такі речі про санкції, які просто на голову не налазять. І зараз російська пропаганда буде використовувати їхні слова проти України, тому що воно буде так чи інакше впливати на суспільну думку. Як в Європі, так і в Сполучених Штатах. Чи фактор це, про який ви казали? Так, звичайно, фактор. Розумієте? Більше того, це ж показує, що такі красікові, все ж таки їм буде все дозволено, і їх так чи інакше потім обміняє. Тобто російські ФСБшні агенти можуть в будь-якій країні світу підійти, вчинити просто політичну розправу, три кулі в голову, і потім його обміняють. До речі, так би мовити, для довідки, можливо, хтось з наших глядачів не знає, до доказування вини Красікова дуже сильно доклалися і наші правоохоронці в рамках горизонтальної взаємодії між німецькими правоохоронцями та українськими. Була там історія, що знайшли дружину Красікова, бувшу, потім його там друга, чоловіка, і потім вони свідчили в Німеччині, і саме вони, завдяки їхнім показам, вдалося доказати, що він, по підробленим документам, що він агент ФСБ цього підрозділу Вимпел, і саме завдяки успішній роботі наших правоохоронців, а саме Державного бюро розслідувань, вдалося Красікову тоді отримати довічне ув'язнення відповідно в тюрмі Берліно. Але бачите, політичні аспекти, вони все одно привилюють, і як успішно навіть не реалізує якусь там міжміду чи міжнародну взаємодію по отловлі, да, і доказування вини на від таких просто політичних кілерів ФСБ, все одно так чи інакше Олексію, їх можуть обміняти. Коротенько, як на мене цей обмін великий, він не матиме, бодай, якогось серйозного впливу на миротворчий процес між Україною і Росією. Да. Як вважаєте ви? Тобто це взагалі паралельна історія? Це паралельна історія. Звичайно, прямих асоціацій немає. От. Але розумієте, в чому справа? Американські політики дуже часто реалізують те, про що їм говорять їхні громадяни, їхні виборці. Тим паче під час виборчої кампанії. От. А виборці і демократів, і республіканців
побачили на власні очі, на превеликий жаль, що Російська Федерація договороздатна, ще й путінська Росія, і ще й може відповідно відповідати за своїми зобов'язаннями. Це, ну, дуже, ну, скажімо так, невдала, як на мене, історія від Сполучених Штатів, яка була от реалізована, скоріш за все, за ініціативи Російської Федерації. Але їх також ми можемо зрозуміти. Демократи, скоріш за все, отримали відповідно за це свої політичні бали. От у чому справа. Тому, звичайно, прямої кореляції з перемовинами немає. Але суспільна думка відносно, в принципі, Російської Федерації, санкції, про що казав Яшин і Карамурза, вона все одно якийсь таким тіньовим впливом на самих американців буде мати значення, і потім воно може відобразитися вже і на діях політиків. Тому все в цьому світі взаємозв'язане, тим паче, якщо ми кажемо за Російську Федерацію. Російська Федерація ніколи не грала по правилам. Вона завжди буде підсилювати свою позицію за рахунок гібридних засобів. Обмін – це гібридний засіб. Інспірування, можливо, там вбивства лідера Хамасу, там Хані в Тегерані, що, скоріш за все, Росія до цього має відношення. Це також фактор. Підкидання олії в вогонь на Близькому Сході – це також фактор. Ми маємо розуміти, що Російська Федерація, і доносити це до наших західних партнерів, що це держава-терориста, спонсор тероризму. І допоки буде путінський режим, не буде спокою нікому. Ми чудово це розуміємо. Залишилося це в чергове довести також і нашим західним партнерам. Я пропоную зараз перенестися із західної півкулі. Ми йдемо на схід. І Близького Сходу ще східніше. Так, ще східніше. Зараз ми повернемося до китайсько-бразильського плану, який вже частково почали обговорювати. Але до нашого ефіру просто зараз долучається Наталія Плаксієнко-Бутирська. І це експертка з питань Східної Азії та магістерка зовнішньої політики. Вітаємо вас в нашому ефірі. Добре. Пані Наталія, китайсько-бразильський план. В Міністерстві закордонних справ Китаю починають заявляти про те, що цей план, план завершення війни Росії проти України, має дуже позитивну реакцію, має велику підтримку у багатьох країнах світу. Яку гру зараз веде Китай? Навіщо вони так просувають цей план, з якою метою і які загрози це несе для України? Давайте спочатку нагадаємо нещодавній відповідь нашого міністра закордонних справ, який став за ці перше уникнути конкуренції мирних планів. І тут, звертаючи увагу на те, що Китай все-таки з цією продовжує цю конкуренцію, просуває свій план, вочевидь, по-перше, нам не вдалося переконати Китай підтримати саме нашу формулу миру. І Китай продовжує грати свою гру, яка розмиває наше прагнення, наше бачення справедливого миру, це очевидно. І намагається навколо свого плану, який в будь-якому випадку більше відповідає інтересам Росії, позаяк в ньому передбачено заморожування конфлікту в перших його пунктах, і намагається залучитися якомога більшою підтримкою країн. І тут ми повертаємося знову до слів нашого міністра. Мету він ще став переконати китайську сторону, принаймні поставити до відома китайської сторони, щоб не велися ніякі переговори про Україну за плечима України. Ну, ми бачимо також, на жаль, Китай і ці слова не сприйняв до уваги і далі продовжує просувати свій власний план, до якого він залучив Бразилію, тепер намагається також долучити до цього плану країни, насамперед, які належать до БРІКС, або принаймні країни, які потужні серед країн так званого глобального півдня. Це відвідування Південно-Африканської республіки, де теж дуже позитивно, за словами МЗС Китаю, відповіли на цей план, ну і візит до Індонезії. Тобто ми бачимо два. Перше, що Китай на певному етапі, тому що війна триває 2,5 роки, і Китай проявляє певну свою активність, а потім на певний час він своєю активністю замовкає. Так от, на сьогодні ми з вами знову сплеск дипломатичної активності, де Китай намагається навколо своєї пропозиції мирної об'єднати якомога більше країн глобального півдня. Це фактично перекликається з нашим бажанням залучити підтримку України так званого глобального півдня на свій бік. І, зокрема, йдеться про другий саміт
змогла українська влада провести у листопаді місяці. Принаймні, ми чуємо багато інформації. Але Китай, ну, все ж таки, це альтернатива. І поміж стрічок, поміж тим, ми читаємо, що Китай разом з Бразилією і з цим колом країн, які навколо нього, хочуть у належний час скликати міжнародну конференцію, де будуть залучені і Росія, і Україна. Тобто ми бачимо, як Китай вибудовує власний майданчик примирення, де буде вже заготовлені і пункти цього примирення, і заготовлена коло країн, яке його підтримує. Для того, щоб належний час, а Китай готовий чекати цього належного часу, він зміг запропонувати світові примирення для Росії та України. Із плюсів Китаю, звісно, те, що він може залучити на свій бік за стіл переговорів Росію, тому що він має на неї чималий вплив, це одне. Китай досить активно спілкується з Росією, і вочевидь ті пропозиції, які обговорюються, хоча на сьогодні вони на 100% Росію не сприйняті, тим не менше вони обговорені, продискутовані, і в майбутньому Росія зможе долучитися якраз до китайської пропозиції. Тут ми ще з вами поставимо питання, чому Китай так активізувався зараз, чому він так поспішає. Ну, насамперед, Китай бачить, що в Сполучених Штатах Америки, які зараз поки зайняті своїми електоральними перегонами, може прийти до влади, наприклад, Трамп, який має, так би мовити, принаймні він озвучував власний план, як посадити сторони за стіл переговорів. І в цьому випадку Китаю тоді не буде можливості бути активним учасником, а ще більше важливим миротворцем на цьому трекові. Тому що Трамп може вдатися до таких різких, скажімо так, кроків у примиренні. Або не давати зброю Україні, або надати забагато зброї, щоб Росію посадити за стіл переговорів. Тобто це з того, що ми чули поки що. Ну, і те саме чув Китай, вочевидь, і враховує такі можливості. І тут слід зауважити, що для Китаю зараз вікно можливостей, поки в Сполучених Штатах Америки не прийшов до влади і, можливо, допустимо, Трамп, і поки не зайнялися російсько-українською агресією, тому що у Китаї є теж свої побоювання. І на рахунок того, що Росії можуть запропонувати якісь такі і пряники, ми бачимо таку тенденцію у світі до примирення, до бажання посадити сторони за стіл переговорів і в західному світі. І, на жаль, там пропозиції лунають не уже як має бути Росія вражена і після того посаджена за стіл переговорів. А ми бачимо такі тихі розмови і про можливі поступки, таке умиротворення Путіна, на жаль. Ну, для Китаю зрозуміло, що і в політичних елітах є таке побоювання, що ці пряники для Росії певним чином вони можуть посприяти тому, що Росія буде пущена в якісь окремі західні кола, і цим самим дружба без лімітів, їхня спільна дружба проти Сполучених Штатів Америки теж може дати тріщину. На цьому полі вони як грають одну роль, так грають вони зовсім різні ролі. І тому, як ми бачимо, зараз Китай поки що намагається спробувати власну таку дипломатичну гру, яка принесла йому, можливо, і дивіденди, можливо, це вікно можливостей, і він знайде для себе. В іншому випадку він цю платформу триматиме, знову ж таки, для якогось шансу, який може виникнути в будь-якому випадку. Тому що зараз слід сказати, що багато хто перебуває в такому підвішеному стані, тому що багато політичних подій, багато електоральні зміни у Сполучених Штатах Америки. Ці фактори будуть впливати загалом на ситуацію. Пані Наталю, ви на початку розмови зазначили, що Китай намагається розмити чіткість формулювань в певних пунктах. Як ви думаєте, яких заходів слід вживати для того, щоб превентивно, щоб цього не відбувалося і не розмивалася чіткість смислів і формулювань? І, можливо, уже якщо це відбулося, то яким чином полагодити? Тільки коротко, бо зовсім мало часу ми маємо. Ну, візит нашого міністра закордонних справ якраз переслідував ціль, щоб знайти точки порозуміння і викласти українську позицію. Але, як ми бачимо, цього недостатньо, тому що, з моєї точки зору, тільки єдність і спільний заход. Жорстка позиція Заходу і поразка Росії,
і сила волі Заходу, щоб ця поразка наступила, саме вона може бути таким превентивним фактором. В іншому випадку всі будуть країни робити свої власні спроби, докладатися, а Китай, як така потужна сила, яка хоче бути миротворцем, яка хоче набрати ці очки для свого глобального лідерства на півдні, от вона не зупиниться тільки одним бажанням чи проханням. Все-таки мають бути серйозні фактори, які поставлять на місце Росію, які не дадуть шансів просувати проросійські бажання і проросійські такі пункти, які ми зараз бачимо. Так, дякую вам за коментари. І загалом єдність, про котру ви говорите, це найважливіша річ, як показали ці 2,5 роки українського опору, що без єдності навряд чи був би і український опір, і ці сподівання, і ці наші кроки до того, щоб прогнати Росію із нашої території. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це була Наталія Плексієнко-Бутирська, експертка із питань Східної Азії, магістерка зовнішньої політики. Пане Олексію, пам'ятаєте, перед першим самітом у Швейцарії Путін незадовго виступив і озвучив свої ось ці примарні вигадані вимоги про те, що він збирається загарбати не тільки Крим, але ще й 4 області, а також про демілітаризацію України, про недолучення до НАТО і все решта. Ну, якісь свої мрії. І тільки про те, щоб почати процес припинення вогню. Так. Він сказав. Тобто навіть про мир він не сказав. І це було сказано просто напередодні саміту миру. Да. І щоб перебити ефект, як ви вважаєте, чи зараз ось кремлівський диктатор перед, скажімо, коли ми будемо наближатися до наступного етапу самітів, чи готовий він буде також вийти з якимись черговими промовами, щоб спробувати підняти ставки? Звичайно. Це коротка відповідь, але відповідь буде і більш розлога. Це класична така тактика на російської дипломатії. Хто реагує на це? Все одно всі вимушені на це реагувати, так чи інакше. Всі сприймають, що це неадекватно. Всі кажуть, що це нереалістично. Всі кажуть, що це просто бред. Ну, скажімо, да, недипломатично, десь в кулуарах. Але вони... Особливо ті самі засоби масової інформації, які цитують позицію Путіна, так чи інакше, вони вимушені давати пряму мову. Але це, ви знаєте, завжди, от я вивчаю такі дипломатичні треки перемовні в своїх там наукових роботах, завжди, коли йде така підвищення ставок з боку Російської Федерації, знаєте, про що це свідчить? Про те, що вони вже готові до перемовин. Це істерика. Ні, це просто штучне задирання планки для того, щоб показати, що вони готові значно її спустити на якісь реалістичні умови. Ага, тобто це про синицю в руці. Так, да, звичайно. От. Але ж треба показати, що вони там щось там таке неадекватне говорять. Більше того, Російська Федерація, як я вже зазначав сьогодні, вона програла цю війну. І Путін це чудово усвідомлює, абсолютно. Причому як в локальному сенсі проти України, так і в глобальному сенсі. Це дуже негативна тенденція для Російської Федерації. І тому Путін і інші представники Російської Федерації завжди останнім часом говорять про мир, перемир'я, припинення на гарячої фази і так далі, тому подібне. Тому що їм потрібно відповсти від України, щоб потім перерозподілити свої ресурси відповідно на інших напрямках можливої ескалації. І в тому числі, якщо буде можливість, якщо також тримати і тут в напрягі, так би мовити, ситуацію. Але разом з тим вони розуміють і іншу річ, що коли вони послабилися самі і тим самим посилили Китай, віддаючи їм свої ресурси. Китай зараз їх основний економічний експортний партнер. Тобто вони зараз витягнули, по суті, за коси Китаю з економічної кризи. Вони зробили з нього глобального гравця, який, так мовити, оправився після коронавірусної кризи. Але вони стають так чи інакше зараз розмінною монетою. І отут важлива історія, в чиїх руках буде ця розмінна монета, а от це вже дипломатична гра. Що я маю на увазі? Daily Mail, Борис Джонсон, це ж план, направду, про силовий сценарій, да, дати Україні все, зняти всі обмеження. Про що? Про те, щоб по факту використати Російську Федерацію як таран проти Китаю. Після силової перемоги і
нанесення поразки на полі бою, в тому числі Російській Федерації. Чи розуміється Китай? Та чудово розуміється Китай. Тому десь він зараз намагається в тому числі входити активно в ці дипломатичні процеси. Але може скластися і інша ситуація, коли Китай буде розуміти, що Україна за допомогою партнерів може отримати військову перемогу, він же може також проявити ініціативу і обрізати експортні і імпортні відносини з Російською Федерацією, тим самим сам зробивши ключовий крок відносно того, щоб Російська Федерація відповідно програла цю війну. Ну, одним словом, а можливо, навіть десь частково буде намагатись використати Російську Федерацію як таран проти тих самих Сполучених Штатів. Ну, і Російська Федерація вже просто інструмент, який зараз розігрується на глобальному полі, на геополітичному столі. Путін це чудово розуміє. Ну от, але ми маємо нашу позицію, сьогодні ми багато про це говорили, про позиції, про плани, максимально синхронізувати з нашими партнерами. Тому що ми просто не залишилися десь в стороні. Що ми маємо свою позицію, да? А в Сполучених Штатах своя, в Європі своя, в Китаю своя, а ми десь поза цими позиціями. І якщо, не дай Боже, буде складатися ситуація десь подібним чином, звичайно, дипломатично Україна буде програвати і ініціативу, і, відповідно, усі інші позиції там мирних перемовин. Тому більше синхронізації, підготовча до другого саміту миру, проведення ефективного саміту миру і максимально, ще раз, скажімо, зняття всіх можливих обмежень, в тому числі далекобійності. Так, і сподіваємося, що на наших західних партнерів, що вони посилять допомогу нам, Україні, так, і посилять тиск на Росію, і тоді формула миру точно буде успішна. Уже в листопаді ми побачимо практичні кроки. Дякую вам, Олексію, за участь в нашому Дякую, ефірі. Дякую, запрошено. Це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад. Спасибі вам. А далі ми поговоримо про майбутнє. Поговоримо про майбутнє в контексті українських дітей, українських школярів, які вже третій рік виходить навчаються у період повномасштабної нашим війни. Школярям від того дуже сильно змінилося їхнє навчання, і вони, на жаль, їхні результати також погіршилися у школі. Давай трохи детальніше. Українські школярі відстають від програми на 2,5 роки. Причина – дистанційне навчання, яке запроваджували через пандемію коронавірусу та повномасштабна війна. Такі дані оприлюднено Міносвіти. Виправити ситуацію хочуть фізично, повернувши учнів до школи. До кінця року планують повернути до очного навчання 300 тисяч школярів. Це половина з тих, хто навчається дистанційно. Щоб гарантувати учням безпеку, школи забезпечать укриттями. На їх зведення з держбюджету виділили субвенцію 2,5 мільярди гривень. А там, де зводити укриття небезпечно, громади повинні придбати автобуси і підвозити дітей до шкіл у безпечних місцях. На це виділено 1 мільярд гривень. До нашого ефіру приєднується Юлія Гришина, голова підкомітету із питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України із питань освіти та науки і інновацій. Вітаємо вас, Юлія. Доброго дня, слава Україні! Героям слава. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, от що за цей час, Яся була права на початку нашої програми, що українським школярам два величезних випробування випало. Спочатку коронавірус із цими обмеженнями, потім він перейшов у повномасштабне російське вторгнення на нашу територію. Суцільні випробування і суцільна дистанційка. Що найбільше просіло у знаннях українських школярів і як швидко це можна виправити, от зважаючи на все перелічене нами? Так, дійсно, вже більше 4 років наші діти і наша молодь в усіх закладах освіти, починаючи від дитячих садочків, закінчуючи університетами, навчаються в тих умовах, коли більшість наших шкіл мають те, з чого ми починали, мають фактично дистанційне навчання. Звичайно, за ці 4 роки було прийняті, потрібно почати з того, що вперше Україна отримала такі виклики, як і будь-які країни світу. І, в принципі, за 4 роки ми певним чином підлаштувалися під ті виклики, які ми маємо на сьогодні. Але все одно ситуація залишається дуже складною. І ми дійсно спостерігаємо великі освітні втрати. Державна служба забезпечення якості освіти постійно моніторить це питання. І ось зараз останні 2 роки системно оприлюднює звіт про те, які освітні втрати мають наші діти, які навчаються в школах. Звичайно,
той результат, про який ви тільки що сказали, відставання майже на 2,5 роки, це так, якщо можна сказати однією фразою, можна почитати ці звіти для того, кому цікаво, де є статистика по предметах, по регіонах, яку ми маємо статистику, і, звичайно, вона дуже складна. Тому ми разом відшуковуємо рішення, разом знаходимо рішення, які можна застосовувати на практиці для того, щоб наздолуджувати ці освітні втрати. Ми всі розуміємо, що ця ситуація є на сьогодні дуже складною, і в кожному регіоні ситуація особливо і відмінна від інших територій, тому вже з початку повномасштабного вторгнення в нас не діють загальні рішення, які є прийнятними для всієї країни. І на сьогодні потрібно приймати такі рішення, які будуть ефективними для кожного конкретного регіону. Над цим сьогодні і працюємо, і постійно співпрацюємо з Міністерством освіти. І багато дискусій на сьогоднішній момент у нас з Міністерством освіти щодо тих рішень, які останнім часом приймаються. Але поступово рухаємося наперед. І ось що стосується взагалі того, що робити, то, звичайно, загалом ще з початку повномасштабного вторгнення було зрозуміло і була поставлена завдання на державному рівні про те, що в нас є основні два пріоритети на сьогодні в системі освіти. Перший пріоритет – це безпека наших дітей, і другий пріоритет – забезпечення якості освіти, наскільки це можна зробити в цих умовах. Ці два принципи, вони так і залишаються пріоритетними на сьогодні в системі освіти. І фактично ми працюємо над тим, в продовження реалізації цих принципів, щоб якомога більше дітей були виведені в офлайн навчання, але враховуючи ту ситуацію, в якій сьогодні знаходиться країна. І ось хочу сказати, що нещодавно достатньо такий резонансний був проєкт наказу, який було видано на загал Міністерством освіти. Це славнозвісний 850-й наказ, як позиціонувала МОН, який був присвячений тому, щоб якомога більше наших дітей було виведено в офлайн навчання. І цей проєкт наказу, він фактично спричинив достатньо таку велику суспільну негативне сприйняття, оскільки фактично його не було винесено на громадське обговорення, одразу було направлено на погодження центральним органам виконавчої влади. І коли він потрапив на загал, то стало зрозуміло, що він є недоопрацьованим, має багато змістовних порушень, порушень законодавства. І основне, що ми побачили в цьому наказі, що це він спрямований не на виведення дітей на офлайн навчання, він фактично спрямований на скорочення закриття шкіл, скорочення вчителів. І це, звичайно, викликало таке обурення. І потім була петиція, яка дуже швидко набрала більше 25 тисяч голосів. І зараз відкликаний цей наказ. Зараз створена робоча група за участі і народних депутатів, і представників міністерств, представників місцевої влади. Це дуже важливо для того, щоб разом напрацювати рішення, які будуть ефективними для нашої країни. Щоб ми могли і з однієї сторони якомога більше дітей долучити до офлайн-навчання, з іншої сторони зберегти нашу освітню мережу, зберегти наших вчителів і прийняти ефективні рішення, щоб школи залишилися, щоб не втратити наших вчителів, ті, які на сьогодні фактично залучені мало до навчання, перебувають на інших територіях, щоб всіх їх долучити до роботи в такому форматі, щоб це була ефективна робота. І це на сьогодні непрості рішення, але вихід, звичайно, є. Рішення можна приймати. Головне, повинна бути комунікація і повинна бути співпраця представників влади на всіх рівнях. Це ті зауваження, які ми постійно робимо Міністерству освіти, для того, щоб ці рішення були максимально ефективними, професійними і системними. Пані Юлія, а чи проговорюються на цьому рівні можливі механізми, як можна надолужити ось цей розрив, ось це відставання дітей, яким чином можна покращити ситуацію? Мені видається, що варіант залишити їх ще на рік в попередньому класі, він не дуже доречний. Додати ще один навчальний день теж під питаннями. От які варіанти розглядаються зараз вами?
Питання надолудження освітніх втрат постійно обговорюються, скажімо так, всіма тима, хто долучений до системи роботи системи освіти, і депутати народні. Ми на рівні комітету постійно обговорюємо це питання на підставі тих звітів, які оприлюднює Державна служба якості освіти. І в цьому звіті, які постійно обговорюються такі на загал, на широких таких форумах, де присутні всі ті, хто має приймати рішення, ми обговорюємо, тобто вони дають в своїх звітах пропозиції, які ми постійно обговорюємо. Що я одразу хочу сказати, що поки країна зараз перебуває в стані війни, наша задача – зберегти систему освіти, зберегти наших дітей і максимально зберегти якість освіти і безпечні умови. І я думаю, це моя особиста думка, що питання наздолудження освітних втрат – це питання напрацювання можливих рішень, які ми будемо запроваджувати після того, як закінчиться війна. Тобто на сьогодні наздолуджувати освітні втрати достатньо складно. Наша задача сьогодні – зберегти систему, зробити так, щоб наші діти отримували якісну освіту, наскільки це можливо, підтримати їх, зберегти їх. У нас є діти, які навчаються на тимчасово окупованих територіях, це теж окрема дуже складна тема. Я хочу вам сказати, що ми в рамках Конгресу при президентові України під головуванням Олега Синігумова, я є співкоординатором комісії з гуманітарних питань, ми постійно займаємося аналітикою проблем в освітній сфері, на постійному зв'язку з керівниками департаментів, області, міст. І ми робимо висновки про те, що ось коли спілкувалися з нашими керівниками з тих регіонів, де є тимчасово окуповані території, постійно виникає питання, скільки дітей прийняли рішення, наприклад, продовжити навчання, або не змогли продовжувати навчання фактично в українських школах. І ми маємо дуже позитивну статистику, що це не більш там від 10 до 15% дітей з якихось причин, вони можуть бути різні, не змогли продовжити навчання в українських школах. Інші діти системно, дуже старанно зберігають зв'язок з українськими школами, навчаються за дистанційною формою навчання, деякі перевелися на сімейну форму навчання, екстернатну форму навчання, але вони зберігають зв'язок з рідною країною, це дуже цінно, і це теж окрема тема, як нам зберегти цих дітей, як нам зберегти їх зв'язок з українськими школами, надати їм українську освіту для того, щоб вони, коли відбудеться деокупація, щоб ці діти м'яко повернулися в освітній процес. І там ще більше, звичайно, освітні втрати, тому що зовсім інші умови навчання, ми це всі розуміємо з вами. І це комплексні рішення, і це велика кількість проблем, які нам потрібно буде вирішувати після війни, а якісь ми вирішуємо вже прямо зараз. Юлія, а ось дивіться, це формулювання, що українські школярі відстають від програми на 2,5 роки. Правильно буде так сказати, що таким чином знання в українських школярів, які в 11 класі зараз на рівні такому, ніби вони 8 завершують. Правильно? І основна причина ось цього – це дистанційка. Чи заплановано щось для того, щоб поліпшити або збільшити рівень викладання на дистанційці, або, можливо, якісь ще додаткові методи запровадити, чи робити акцент на позакласній роботі, оскільки це відставання надзвичайно велике, 2,5. Так, тут я хочу сказати, що це така більш, оці 2,5 роки відставання, це більш такий загальний показник, да? Я на початку нашого з вами спілкування говорила про те, що це така достатньо загальнена показник узагальнений, і в нас є звіт Державної служби якості, де конкретно є показники по предметах, по класах, по регіонах і так далі. Ситуація не така складна, ми не можемо говорити, що всі діти відстають на 2,5 роки. Звичайно, в різних регіонах різна ситуація, різна по різних предметах, але, звичайно, освітні втрати ми маємо. І ми результати цього ми можемо побачити при складанні, наприклад, ЕНМТ. І ми бачимо, що в цьому році гірше склали діти ЕНМТ, ніж в попередньому. Дійсно, це є результатом тих умов, яких наші діти навчаються. І рішення, які приймаються зараз, це те, що ми всі працюємо над тим, щоб забезпечити безпечні умови. Якщо є забезпечені безпечні умови, це укриття, перш за все, то тоді діти отримують можливість навчатися в офлайн-режимі. Да? І чим більш якісніше є укриття,
тим більше збільшується якість освіти, оскільки діти, спускаючись в укриття, мають можливість продовжити навчання, а не просто висиджувати там, поки йде тривога. І, звичайно, прийняті комплексні державні рішення, виділяються субвенції на шкільні укриття вже системно кожного року, виділяються субвенції на шкільні автобуси, що можна було підвозити дітей в ті школи, де все-таки є укриття і де працює школа в офлайн-форматі. І, наприклад, багато було дискусій, як зробити так, щоб діти мали можливість навчатися в особливо небезпечних регіонах. Це Харківська область, Запорізька область, Дніпропетровська область, Херсонська область, де постійні обстріли, де долітання ракети, час долітання ракети дуже короткий, не завжди її можна почути тривогу. Да? І теж знайдено рішення, на сьогодні виділяються кошти і будуються підземні школи. Тобто там в багатьох випадках, коли дуже близько до кордону, там навіть в сховищах немає сенсу, діти не встигають спускатися, там немає фактично можливості здійснювати офлайн навчання, тому там будуються просто підземні школи, де діти просто постійно навчаються. Тобто ми знаходимо ці рішення, ми рухаємося вперед. Це потрібно подякувати. Я дуже хочу завжди, багато людей дивиться ваш канал, дивиться ці ефіри. Я хочу подякувати кожному вчителю, директору школи, батькам, дітям, які героїчно сьогодні в цих умовах борються, навчаються. Кожного дня відшуковують рішення, тому що ми на своєму рівні ці рівні шуковуємо, а там ці рішення реалізуються. Мене теж дитина навчається в Києві, в школі, в моїй школі немає укриття, в нас укриття в сусідній школі, і діти біжуть до цього укриття, коли лунає тривога. І в мене дитина навчається в третьому класі, вона ще маленька, і я теж як мама знаю, наскільки героїзм наших вчителів, він просто, ви знаєте, іноді до сліз, коли їм потрібно вдягнути цих маленьких дітей, коли йде зима, підняти, які навчаються там в дитячих садочках зараз, вони там разом зараз на школі зведені, вони їх одягають, щоденько біжуть вони це укриття, і там в укриттях розсаджують їх по секторах і продовжують навчальний процес, і роблять все так, щоб це було в гарному настрої, щоб діти не лякалися. Це все, знаєте, це викликає дійсно величезну повагу і гордість за нашу систему освіти. Коли ми їздимо в міжпарламентські зв'язки, у нас є різні робочі поїздки. І перше питання, коли нас запитують депутати, які займаються освітніми питаннями, вони запитують, як вже п'ятий, фактично четвертий рік у вас працює ця система. І особливо, як вона працює, система освіти, в умовах повномасштабного вторгнення. Як це відбувається? Як ви змушуєте вчителів виходити на роботу? Як ви змушуєте дітей навчатися? І коли я їм говорю про те, що ми не змушуємо їх виходити на роботу, у нас вся країна кожного дня, кожної ночі, переживши обстріли, переживши тривоги, встає зранку, йде на роботу. І це дійсно, знаєте, це гордість і шана всім нашим освітянам. Ми зі свого боку тримаємо з ними зв'язок з усіма регіонами. Я особисто вважаю, що наша задача підтримувати один одного. І я постійно, як голова підкомітету з питань вищої освіти, я постійно знаходжуся в робочих поїздках по всіх регіонах для того, щоб просто люди бачили, що ми всі разом, ми всі поруч, що ми чуємо один одного і приймаємо ті рішення, які потрібні саме в цей час, різні для всіх регіонів. В цьому складність ось зараз цієї ситуації, що не може бути рішень, які є оптимальними для всієї країни. Не може. І ми в цьому форматі і працюємо. І ви, Юлія, абсолютно праві, що питання безпеки передусім, оскільки в регіонах, які ви зазначили, на Харківщині чи на Херсонщині, інколи є у жителів цих регіонів всього 15 секунд для того, щоб добігти до укриття через російський терор. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Ефірі це була Юлія Гришина, голова підкомітету із питань вищої освіти, Комітету Верховної Ради України із питань освіти, науки та інновацій. А ми інтерактивною мапою нашого ефіру повертаємося на Близький Схід, на якому ми вже частково сьогодні були в минулій темі нашої розмови.
Справа в тім, що ситуація на Близькому Сході, вона зараз вибухонебезпечна. Іран та Ізраїль, ймовірно, перебувають на порозі війни. До чого все йде, далі обговоримо. Близький Схід напередодні нового спалаху війни. Приводом для ескалації стало вбивство Ісмаїла Ханії, одного із лідерів палестинського групування «Хамас». Політичний керівник екстремістської організації, з якою веде війну Ізраїль у секторі Гази, загинув унаслідок вибуху в Тегерані, куди він прибув на інавгурацію новообраного президента Ірану. Підрив будинку, де зупинився Ханія, був скоєний суперпрофесійно. Досі навіть не встановлено, що стало його причиною. Ракета з великої відстані, випущений зблизька снаряд, чи вибухові пристрої, заздалегідь закладені агентами. Втім, іранський режим не має сумнівів, що за вбивством стоїть Ізраїль, адже саме Ханія вважався натхненником терористичного нападу на прикордоння, внаслідок якого загинула понад 1000 ізраїльтян і понад 100 опинилися в заручниках. Влада Ірану заявила, що помститься за його смерть, і наразі невідомо, яким буде масштаб цієї помсти і до яких наслідків він призведе, як для регіону, так і для світу. Що відбувається і що очікується на Близькому Сході, поговоримо далі. З нами Іван Варченко, експерт із питань безпеки. Пане Іван, вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий день, слава Україні. Героям слава. Ви як бачите ситуацію, яка розгортається на Близькому Сході? Це загострення чи справді Ізраїль та Іран на порозі повномасштабної вже війни з застосуванням військ, а не тільки далекобійних засобів ураження? Ну, не слід забувати, що між Іраном та Ізраїлем лежать території інших країн. Вони не мають спільного кордону, і відповідно Іран має можливість завдавати ударів і використовувати своїх союзників для того, щоб безпосередньо завдавати ударів по території Ізраїлю. Те саме Ізраїль не має можливість безпосередньо воювати, наприклад, в сухопутній війні з Іраном, не маючи, знову ж, союзників серед тих держав, які лежать між ними, і які дадуть можливість такої війни через те, що дадуть коридори. Зрозуміло, що на сьогоднішній день дуже зарано говорити про примирення і якісь варіанти і сценарії мирного розвитку подій. Скоріше за все, розгортання йде по експоненті на Висхідній. І ми бачитимемо удари у відповідь з боку Ізраїля і з боку Ірана на ті виклики, які створює та чи інша сторона одна одній. Тому зрозуміло, так, говорити про те, що можуть досягнути якісь мирної угоди, це тоді, коли ведуться між ними переговори. На сьогоднішній день переговорних процесів не йдеться, скоріше йдуть відповіді і ультиматуми. А взагалі, от в тих умовах, які зараз склалися, чи можлива деескалація, чи такий варіант прийнятний? От які умови склалися? Декілька днів тому був ліквідований керівник політичного крила терористичної організації «Хамас» Ісмаїл Ханія. Чи можливо було в таких умовах деескалювати? Насправді в Ірані відбуваються глибші зараз процеси, і я нагадаю, що Ісмаїл Ханія, так, це серйозний виклик зараз для Ірану, він має в своїх традиціях давати відповідь. Вони шукають цю варіант цієї відповіді, я думаю, будуть знаходити, знову ж, в традиціях цієї країни. До цього загинув президент і відбулися вибори іншого президента. Да, ми пам'ятаємо, загинув президент Раїсі, зараз Пашкезіан став президентом, людина, яка має порівняно з іранською елітою зараз відносно молодий вік, хоча цей вік теж вимірюється 70 років, 69 років зараз. Але разом з тим це дозволяє говорити про його досвід, його робота попередня в уряді до президентства, в уряді відносно реформаторському Мохаммада Тахамі, дозволяє говорити про те, що ця людина буде, те, що зглажених не наскільки
активно-агресивних поглядів до західного світу. Принаймні, він демонстрував готовність знаходити порозуміння і примирення із західним світом, із його культурою і традиціями. Можливо, це матиме продовження, а тим більше, якщо ми говоримо про ті протести, про те незадоволення, яке відбувалося в Ірані кілька років тому, з 19 по 22 рік. І ці протести, попри те, що вони припинилися, в тому числі внаслідок серйозної поліцейської роботи над протестувальниками і над наслідками цих протестів, разом з тим ми розуміємо, що в Ірані достатньо серйозно тліє і існує течія, яка не готова до наскільки радикальних ісламських консервативних ізоляційних процесів, які пропонує зараз пропонував попередній президент, попередні уряди, і які пропонує консервативне керівництво Ірану. Тому цілком можливо, що якісь зміни будуть відбуватися. Ну, єдине, що зміни мають відбуватися в процесі отакого загострення, яке ми маємо сьогодні. І чи здатні будуть стримувати свої емоції і переглядати, можливо, для діалогу якусь частину традицій бойових дій з боку Ізраїлю і з боку Ірану, це важко прогнозувати зараз, тому що кожен політик оглядається в тому числі частково на того виборця, на настрої населення. І коли ми можемо говорити про Ізраїль на сьогоднішній день, Бенджамін Нетаньяху, він набрав швидкість у своїй доволі радикальній і різкій позиції щодо відповіді з боку Ізраїля. Ізраїль не демонструє готовність до дипломатії всеохоплюючої, широкої, то цілком можливо, що якраз конфліктна ситуація ще в якийсь період буде йти на шляху загострення, і потім тільки можна буде говорити про якусь перейдення Рубікони, за якими можна буде доходити, можливо, рішень в дипломатії, в переговорах, а можливо, в якомусь недипломатичному припиненні вогню і спробі, не закінчуючи стан війни чи стан бойових дій, але переходити до м'якших способів взаємодії між державами, скажімо так, не обмінюватися ракетними ударами. Зі сторони Ірану зараз дуже активно декларують саме помсту. Над мечеттю в Ірані вже підняли червоний прапор, що означає бажання і намір помститися. Але про те, яким може бути масштаб цієї помсти? Чи може він бути на рівні масованої атаки, яка була у квітні, коли союзники допомагали Ізраїлю відбивати удари ракет і дронів, які масовано летіли на країну? І як цього разу можуть подіяти союзники? Чи стануть вони так само всі на захист Ізраїлю? Ми бачили різну поведінку в різний період, і ми бачили неефективність, скажімо так, ракетних ударів з боку Ірану по Ізраїлю. Ми бачили те, що показали, насправді продемонстрували свою високу якість і ті системи протиповітряної, протиракетної оборони, які має Ізраїль. Зрештою, ті країни, які знаходяться між Іраном і Ізраїлем, попри можливі очікування як мусульманських країн, шиїтських країн, в тому числі, на підтримку, але не знайшли підтримку агресивній дії у вигляді ракетного удару. І ці ракети були перехоплені, в тому числі, тими країнами, які традиційно вважалися антиізраїльськими. Зараз достатньо складно, звичайно, формувати в умовах агресивної політики, воєнної політики, важко формувати коаліції тим державам, які прагнуть загострення цієї агресії, тому що є війна України, Росії проти України, напад Росії на Україну, і демонструється під час цієї війни достатньо чітко, що агресор не знаходить підтримки у більшості держав, на яких навіть він очікував. Ті держави стають на шпагат і намагаються утриматися від різких дій. Тут бачимо, що агресивні дії так само не знаходять підтримки з боку держав, які намагаються зберігати нейтральну і миротворчу позицію. Тому навряд чи безперешкодно небо в просторі між Ізраїлем і Іраном
буде надаватися для обміну ракетними ударами. Скоріше за все, країни захищатимуть свій суверенний простір і не даватимуть такої легкої можливості. А те, що стосується персонального знищення тих чи інших діячів, як це відбулося наразі з лідером Хамасу, то ми розуміємо, що це цілком можливо і це теж традиція певною мірою Близького Сходу саме так здійснювати свою війну проти держави, ворожої держави. Під час минулого згаданого удару Ізраїлю, точніше Ірану по Ізраїлю у квітні, Ірану не допомагала тоді Хізбала, але ймовірно цього разу можуть бути і скоординовані дії іранських проксі проти Ізраїлю. Це Хамас, Хізбала, також єменських хуситів підтримує Іран. Чи вважаєте ви, що зараз оці терористичні групування вони можуть об'єднатися проти Ізраїлю в цій атаці? Цілком можливо, звичайно, що Іран шукає своїх союзників і він здатний знайти традиційно цих союзників серед названих вами угрупувань. Хезболла і Хамас є тими угрупуваннями, які здатні підтримувати свій Іран і не раз це демонстрували. Тому цілком можливо їх усити ті самі так. Цілком можливо, що вони виступлять союзниками Ірану в цій війні. Цілком можливо, що Ліван так само надасть свою територію для додаткових атак і скористається ресурсом, який буде пропонувати Іран. Тому тут традиції війн в цьому регіоні передбачали достатньо химерні поєднання союзників на кожному історичному етапі. Хтось був більш активний, хтось менш активний, а хтось взагалі виходив із своїх союзницьких зобов'язань, взятих напередодні. Фактом залишається те, що на сьогоднішній день є серйозне загострення між Іраном і Ізраїлем. У Ірана є шанс знайти дипломатичний варіант виходу з цього загострення, якраз внаслідок того, що відбулася часткова зміна політичної влади. Я не говорю про еліту, але розуміючи, що Алі Хаменеї, який є аятола, який є верховним лідером Ірану, на сьогоднішній день він достатньо агресивний в захисті інтересів ісламського Ірану. Але разом з тим ми розуміємо, що відносно молодше покоління може запропонувати інший сценарій розвитку Ірану, не наскільки агресивно конфліктний зараз із своїми союзниками. Ну, не слід забувати, що Іран підтримав Росію в її агресії проти України. І, звичайно, в даному разі Іран знаходиться під додатковими санкціями, яких у нього було і без того достатньо. І, звичайно, що є шанс, що нова політична еліта в Ірані, яка буде оновлюватися, скажімо, при тому, що буде, звичайно, сидіти на шпагаті, бо верховний лідер аятола, він все-таки має вище значення, ніж президент в цій країні, але нова еліта буде шукати варіантів, як зробити країну, дати перспективи цій країні. Я не буду говорити там про якісь надто оптимістичні перспективи, але дати шанс на зміни, на ті зміни, які дозволять людям врівноважити ситуацію і внутрішню, і з зовнішнім світом. 4 місяці тому, під час згаданого повітряного удару Ірану по Ізраїлі, котрий ми вже неодноразово згадували під час цієї розмови, були припущення, ну і, зокрема, так і світові ринки реагували, що все може масштабуватися. І нафта певний час дорожчала, однак цього вдалося уникнути, і відбулася деескалація. Зараз ви зазначаєте про те, що теж все можливо, все в руках нового керівництва, нової еліти Ірану. А чи тільки в руках... Не все, далеко не все, вибачайте. Ну, так, не все, багато що. Чи можуть повпливати на Іран і зупинити цю відповідь інші країни, інші держави? І яким чином, і як швидко? Звичайно, можуть. Іран не є державою, яка диктує свою волю в арабському світі. І зрозуміло, що він не є єдиною державою, яка є оператором на ринку енергетики, і, зокрема,
викопної енергетики, якою торгує. І зрозуміло, що інші країни світу якраз економікою можуть врегульовувати і врегульовують ситуації, частково врегульовують або повністю ситуації, які пов'язані з конфліктами і з додатковою агресією. Я не виключаю, що і Саудівська Аравія, і інші країни Близькосхідного регіону здатні будуть зараз займати додаткову дипломатичну позицію щодо врегулювання цього конфлікту. І цілком можливо, що важелі є в тому числі в державах західного світу, не говоримо не тільки про ісламський світ, а в державах західного світу, які економічним регулюванням, в тому числі ринку енергоресурсів, здатні будуть певною мірою стимулювати до миротворчості, скажімо так, до миротворчості Іран і Ізраїль. І Ізраїль певною мірою так само стримувати від ударів у відповідь, які не завжди будуть виграти. Сподіваємося, важелі спрацюють і будуть ефективними. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Іван Варченко, експерт із питань безпеки. І долучаємо до нашого ефіру Ігоря Челенка, голову Центру аналізу та стратегії. Вітаємо вас. Добрий вечір, вітаю вас. Пане Ігорю, як ви вважаєте, хотілося б почути також і вашу думку з приводу того, чи дійсно зараз Близький Схід найближче до повномасштабної, до повної, до всеохопної війни, ніж раніше? Без сумніву, ми бачили, як останні декілька місяців все-таки так поступово цей висхідний тренд щодо накалу, наприклад, між Ізраїлем та Ліваном відбувалося, але, ну, знову ж таки, між Хезболою буде коректніше, і Хезбола як проксі безпосередньо Ірану тут виконували якраз роль підняття цих ставок. Зрозуміло, що після низки подій, які ми зараз побачили, це і ракетна атака на голландські висоти, а потім, ну, очевидно, неофіційно удар у відповідь по знищенню лідера Хамасу у Тегерані, також безпосередньо атака по Хезболі, і спричинила зараз бажання серед мусульманських країн розпочати більш активні дії. І я думаю, що проти цього безпосередньо зараз активно працюють проти такого сценарію Сполучені Штати Америки. Можу припустити, що проти цього зараз працює Китай, який намагається вплинути на Іран та його проксі, щоб не розбурхати безпосередньо цю ситуацію. Натомість Іран після того, як вже внаслідок інавгурації прийшов новий президент Пезешкіан, то очевидно, що це був певний сигнал, невеликий, звичайно, сигнал, але можливість налагодження відносин безпосередньо між Іраном та західним світом. Я думаю, що це абсолютно іде всупереч з інтересами Аятоли, який, ну, власне, і має всю владу в Ірані де-факто. І зверну вашу увагу, що коли відбувалася, власне, інавгурація пана Масуда, то які там були заклики серед натовпу, ну, загалом? Смерть Америці, смерть Ізраїлю. Тому нинішня ситуація, вона, ну, фактично політично мотивована. І дійсно ми можемо все-таки очікувати в найближчі дні доволі жорсткої реакції Ірану. Не просто так закривається і повітряний простір довкола Ізраїлю, і йде консолідація зараз ресурсів країн-партнерів, союзників Ізраїлю, ну, безпосередньо тих же Сполучених Штатів. І, ну, чи буде це повторенням масованої ракетної атаки, як ми це бачили декілька місяців тому? Ну, тут уже питання конкретно до Ірану. Чи хочуть вони, ну, грубо кажучи, зробити такий собі салют –
Ну, тому що ми пам'ятаємо, що реальної ефективності та масована атака не отримала завдяки потужному відбиттю. Чи все-таки Іран буде більш прицільно обирати ціль, але точково? Тому все рівно ця ситуація зараз дійсно наколює ситуацію на Близькому Сході. І для України, звичайно, це погано, тому що знову нас будуть відсувати на другий-третій план на інформаційній повістці. Ну і ще одним проявом, до речі, можливої ескалації, є те, що сьогодні вранці писали ізраїльські ЗМІ, зокрема Jerusalem Post, про те, що ізраїльське військово-політичне керівництво ще в квітні почало облаштовувати спеціальний бункер або центр управління військами в Єрусалимі, який буде захищений, і тривалий час можна буде там протриматися у разі якихось повномасштабних дій Ірану. Ігоря, чи бачите ви діяльність країни-агресорки Росії от на цьому в цьому регіоні, оскільки, як ми бачимо і по українській практиці, що вони, Москва, вони зацікавлені в дестабілізації будь-де? Без сумніву, раніше ми бачили дійсно дані про те, що російські спецслужби, зокрема ГРУ, активно використовувались для навчання тих же самих хамасівців. Так само вони були помічені і в контактах з Хезболою. І, відповідно, те, що ми зараз бачимо, ну, очевидно, що там є присутність Росії. І, до речі, зверну увагу, вона є і в політикуму безпосередньо Ізраїлю, яка намагається сьогодні, ну, скажімо так, розстроїти, дисонувати відносини з основним союзником безпосередньо зі Сполученими Штатами. Ми знаємо погляди пана Нетаньяху, і зараз в Ізраїлі політична ситуація набагато складніша, ніж вона була навіть в жовтні-листопаді минулого року, коли було сформовано уряд національної єдності. Зараз ж цей уряд, його немає, його розформовано. Тому в цій ситуації, звичайно, Москва має широке поле для діяльності, але тут, я думаю, вона координує свою роботу саме з іранською стороною, і вони вже обирають, наскільки їм вигідно далі ескалувати ситуацію безпосередньо на Близькому Сході. Зараз Росія, як відомо, поглиблює своє партнерство із Іраном, і що стосується війни на Близькому Сході, що стосується російсько-української війни, ті ж шахеди, вони фактично атакували і Україну, і летіли до території Ізраїлю. А тут питання таке, чи може це спонукати Кремль ще більше підтримувати не тільки Іран в плані їхньої співпраці, а і реально фінансувати, підтримувати зброю інших іранських проксі, таких як, наприклад, Йеменські хусити, про яких чомусь йдеться менше, ніж про Хезболу, ніж про Хамас. І як взагалі, ну, фактично, Кремль може таємно, як ми знаємо, використати свої гроші і свою зброю у цій, такій, яка скоро настане, війні на Близькому Сході? Насправді, була інформація дійсно про плани безпосередньо Кремля надати власні балістичні ракети єменським хуситам. Але, ну, знову ж таки, чому ми про них говоримо менше? Тому що вони географічно все-таки знаходяться на віддаленні, і будь-які їхні атаки, ну, як мінімум, будуть через територію Саудівської Аравії, яка доволі ефективно збиває ці цілі, ну, де-факто допомагаючи Ізраїлю уникнути відповідної загрози. Але, тим не менш, Путін розглядає сьогодні єменських хуситів як, ну, певна відповідь на дозвіл західних країн здійснювати операції Україною по знешкодженню військових цілей на території безпосередньо Російської Федерації в тилу. Там ми знаємо, що ті ж самі Сполучені Штати нам дали дозвіл працювати в районі Харкова, відповідно, по тій стороні, там, де вже там десь 100 кілометрів приблизно. От. Те, що далі стосується, ну, поки що дозволу не було. Але, тим не менш, Путін уже навіть публічно, як ми пам'ятаємо, він натякав, що може обрати якраз яку сторону, третю сторону, яку буде передавати російську зброю для атаки або на західні країни, або на там їх союзників. Ну, власне, єменські хусити – це один із таких варіантів. Але, тим не менш, щось кардинально
точно не зможуть посилити позицію безпосередньо єменських хуситів. Чому? Тому що вони і так станом на сьогодні, не дивлячись на певну репутацію в інформаційному просторі, але вони мають достатню кількість і балістичних ракет, і крилатих ракет. І знову ж таки є питання сьогодні, там можливо навіть Пакистан каже, що буде їм передавати там озброєння, теж балістичне. Тобто, ну насправді їм багато допомагають, але це не рятує їх з точки зору ефективності завдання ударів безпосередньо по Ізраїлю, бо Ізраїль завдяки країнам і сусідам, і партнерам, і так далі, влучно їх відбиває. А ви, Ігорю, як оцінюєте ось це загострення, котре, ймовірно, відбудеться ось-ось уже між Ізраїлем та, між Іраном та Ізраїлем? Чи повпливає воно на стабільність у цілому регіоні? Оскільки під час першого бомбардування були всі прогнози, і ринки відповідно реагували, однак стабільність утрималася? Насправді ми знаємо, що дійсно ринки, ті ж самі фінансові, відчувають певне загострення, і не лише з точки зору військової, а й з точки зору, власне, політичної. І ця загальна нестабільність уже призводить до катастрофічного падіння як в Сполучених Штатах, так і на азійських ринках. І ми це фіксуємо вже, фактично, певний час. Тим не менш, ситуація на Близькому Сході, звичайно, якщо ми побачимо подальше ескалацію і активні бойові дії, це негативно вплине безпосередньо на вартість нафти, те, чого так прагне сьогодні країни ОПЕК+. Ну, очевидно, на цьому зіграє і Російська Федерація, яка, ми знаємо, що все, що вище $60 за барель нафти марки Urals, це означає гарний прибуток безпосередньо для РФ. Ну і та ситуація, яка зараз є, я думаю, що, розумієте, от в Сполучених Штатах, який є основним союзником безпосередньо Ізраїлю, в нинішній ситуації все-таки є два варіанти підтримки. Ну і демократи, ми бачимо, що вони все-таки на позиції стоять подальшої деескалації і працюють максимум на це. Це і нинішня адміністрація Джо Байдена, і очевидно, що і Камала Харріс, яка озвучує відповідні тези, вони є публічними. З іншої сторони, є Дональд Трамп, який фактично максимально підтримує сьогодні Ізраїль і Нетаньяху, і, можливо, навіть десь, знаєте, трошки штовхає останнього до більш активних дій безпосередньо проти Лівану і, відповідно, і проти вже Ірану. Тобто наступне місце, де може спалахнути, це Ліван, правильно? Це північний сусід Ізраїлю. Якщо подивитися зараз, то звичайно. Тобто це найбільш така точка, яка сьогодні є найбільш прогнозованою. Це, відповідно, північ Ізраїлю на кордоні з Ліваном. А чи хоче зараз Іран реальної великої війни? Вони оцінюють свої спроможності, сили свої разом зі своїми проксі протистояти Ізраїлю, враховуючи, що вони розуміють, як Ізраїль підтримуватимуть Сполучені Штати? Я думаю, що Іран розраховує на те, що сил Сполучених Штатів не вистачить на різні напрямки підтримки. Зокрема, це Україна, зокрема, це Тайвань. І, власне, ота коаліція, яку ми зараз називаємо новою вістю зла, вона і приводить до того, що головний поліцейський світовий, якими є Сполучені Штати, фактично розпорошують власні зусилля. І тому Іран може цим скористатися з тієї точки зору, щоб акумулювати сили безпосередньо мусульманського світу. Хоча, знову ж таки, тут є конкурент у вигляді пана Ердогана з Туреччини, який теж хоче зараз взяти на себе таку роль безпосередню. І саме цим можна пояснити його попередні погрози в бік Ізраїлю. Але Сполучені Штати зараз показують, що готові реагувати, направили свої есмінці та винищувачі, щоб допомагати у разі чого Ізраїлю відбувати цю атаку. Пане Ігорю, я ще останнє вам адресую. Ситуація за той час після
масштабного обстрілу у квітні, вона значно змінилася щодо Ізраїлю. З'явилися антиізраїльські настрої в арабському світі, з'явилося багато, ну я скажу слово, претензій, питань до Ізраїлю в рамках дій у Газі. Як ви вважаєте, чи цього разу, скажімо так, союзники Ізраїлю, вони будуть також на 100% віддані тому, щоб допомагати і відбивати цю теоретично можливу атаку зі сторони Ірану? Це залежить безпосередньо від дій самого Ізраїлю. Тому що ми вже чули від Білого Дому погрози про можливість припинення підтримки у разі, ну скажімо так, неконструктивних дій з боку чинного єврейського уряду. І в цій ситуації, я думаю, Ізраїлю варто більш стратегічно все-таки вивчати можливості наслідків тих чи інших кроків. От, власне, вбивство, те, що і хамасівця, відповідно, і удар по Хезболі, те, що ми побачили, якраз Заходом вкрай негативно оцінюється. Але, тим не менш, я думаю, що на даному етапі все рівно Сполучені Штати стануть на захист Ізраїлю, але в подальшому можливі корективи стосовно обсягів підтримки. Ось убивство хамасівця, про з чого все і почалося, нове загострення, нова хвиля цього загострення. Чому воно відбулося? Чому, от пояснює ізраїльська сторона, що це один із натхненників викрадення і утримання заручників, які були взяті 7 жовтня торік під час ось масової атаки на територію Ізраїля. Як ви розцінюєте от в нинішньому виткові цього загострення, ймовірного або вже прогнозованого, або того, яке вже відбувається, чи можливо повернути тих заручників, які досі утримуються Хамасом? Це дійсно проблема, тому що всередині самого Ізраїлю є безпосередній запит на повернення цих заручників. Ми ж бачимо, політика зараз направлена на знищення безпосередньо ворогів держави Ізраїль, які були дотичні до теми викрадення і отримання цих заручників. Моя позиція така, що на даному етапі це не пришвидшить повернення тих людей, які залишаються сьогодні в руках того ж самого Хамас. Але, тим не менш, ми розуміємо, що зараз і Цахал, і, ну, і загалом політичне керівництво Ізраїля відступати від своєї лінії поки що не збираються. Ну так, сподіваємося, що вдасться повернути таки мирних жителів, котрі тримають, ось уже рік скоро наближається, яких тримають у заручниках терористи Хамасу. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Ігор Членко, голова Центру аналізу та стратегії. А продовжувати аналізувати ми будемо із Олексієм Єжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Він долучається до нас просто зараз. Вітаю вас, пане Олексію. Вітаю вас. Отже, Ізраїль також критикували, і, власне, Ізраїль сам визнав свою помилку, свою прогалину, що не був готовий до такої серйозної і несподіваної атаки Хамас у жовтні. Тепер такі помилки, вони можуть повторитися? Чи зараз Ізраїль настільки акумульований, настільки градус, власне, настільки високий, що Ізраїль готовий до нападу ворогів в буквальному сенсі з усіх сторін, бо їх чимало? Ну, краще підготовлений, а якщо говорити про іншість, то очевидно, що ці удари, от, ну, принаймні, 3 останніх удари, 2 рази Дамаск, Бейрут і Тегеран, вони показують дуже високий рівень з їхніх можливостей, ізраїльських можливостей, що вони можуть дістати будь-кого і вирішити будь-яку задачу, принаймні на рівні спецслужб і спеціальних операцій. Іміджево так, Ізраїль зараз значно потужніший, але наскільки його політика бездоганна, ну тут інше питання. В принципі, перед тим, як все зараз, те, що зараз відбувається, був майже тріумфальний візит прем'єра Ізраїлю до Сполучених Штатів, виступ у Конгресі, блискуча промова, і, схоже, він отримав певні гарантії своїх дій. Ну, поки що з цього, ну, виглядає так, що вони підготувались. Але цілі, ну, вони є багато людей, які вважають, що Ізраїль погіршує свою ситуацію такою демонстрацією здатності ескалації. Хоча, з іншого боку,
що міг зробити Ізраїль після того, як Хезбола вийшла за рамки тих регулярних обстрілів, просто вбила 12 дітей, просто підвертий цивільний об'єкт. Ну, вони пішли на таку, не просто помстилися, а ще й показали, що вони можуть дістати патрона Хезболи прямо сам Іран можуть зачепити. Ну, тут ризиковано, але ну, я думаю, вони прорахували, розрахували, що і як буде так. Що важливо для України в цій історії? От ваші колеги-аналітики в нашому ефірі от останні 15-20 хвилин зазначали, що Росія досить впливова в цьому регіоні. Вона намагається співпрацювати, вона вже співпрацює з Іраном, і з усілякими його проксі, ну і з сумнівними організаціями в регіоні. Яким чином зменшити вплив Росії? Чи можна на ось цій хвилі ескалації якось їх посунути звідти? Щоб країна-агресорка зрештою була послаблена і менше мала союзників в тому регіоні? Мені здається, от, ну, просто питання не так стоїть. Питання стоїть так, що Росія нічого не може дати там, ну, окрім тероризму, так само, як Європа. Вона не може здійснити великих операцій, окрім терористичних, і то навіть через проксі. А питання у тому, що скільки Росія може отримувати зброї із Ірану і інших, і через цю от мережу цих от таких антизахідних сил, тому що зараз Росія перетворюється з експортера зброї на імпортера зброї. І ті ракети, які зараз у Хезболи біля голландських висот, там сотні ракет, це ті ж самі ракети «Хатєф», які використовують хусіти, і ті ж самі ракети, які Іран балістично обіцяв Росії. Навіть є повідомлення, що там є кілька сотень таких ракет, призначених для України. Основний зв'язок в цій ситуації такий, що ті дрони і ракети, які летять і не долітають до Ізраїлю, вони вже ніколи не долітять до Києва. А хто кому там важливіший? Росія для цих агресорів чи сумнівні організації для Росії? Я думаю, ці сумнівні організації для Росії більш важливі, тому що у Росії абсолютно немає союзників. І Росія дуже залежить від цієї мережі, іноді її називають вісь опору, там є вісь зла, це просто відмороження російською мовою. А є така вісь супротиву організації країни, які не люблять Захід. І вони створюють різні мережі, які дозволяють обходити санкції. От Росія дуже покладається на такі мережі. І друге, те, що я сказав, так само, як в Європі, Росія дуже покладається на терористичні організації. Тероризм має обмежену дію, це неприємно, але він все ж таки обмежену дію має. У цьому розумінні, от якщо те, як може вплинути Росія через тероризм, а те, що Росії потрібно, це ця мережа, яка дозволяє вплинути санкції. Я думаю, мережа, яка дозволяє вплинути санкції, вона важливіша, ніж ну, от, здатність Росії здійснювати терористичні акти на Близькому Сході. Політичний вплив, мені здається, ну, дуже обмежений. Впродовж останнього часу Сполучені Штати Америки вони акцентують на тому, що Іран наближається до завершення своєї ядерної програми. Як цей ядерний фактор він може вплинути на перебіг подій зараз на Близькому Сході і чи може? І що може змінитися, якщо, припустімо, Іран з часом почне погрожувати застосуванням ядерної зброї? Одна із теорій того, що зараз відбувається, і навіщо Ізраїль не просто помстився Хезболі, бивши там військових оперативників, а ще й зачепив таку знакову фігуру, яка не має до цього відношення, але в Тегерані. Одна з теорій така, що ну, Ізраїль, власне, і провокує початок якихось дій з боку Ірану, яка дозволить силовим шляхом просто
просто припинити цю ядерну програму, тому що ядерна програма Ізраїля, вона Ірану, вона неприйнятна для жодної країни регіону. Не те, що там для Ізраїлю або для Сполучених Штатів неприйнятна, вона неприйнятна і для арабського світу, взагалі ні для кого, окрім Ірану. Тому ну, є така, тут просто треба подивитися. Якщо Іран, я думаю, він це розуміє. Якщо він зараз піде на велику ескалацію, буде демонстративно мститись, демонстративно ну, так от починати велику війну, вона, звичайно, будь-яка війна на Близькому Сході, от, багато хто її боїться, і, в принципі, правильно, це, ну, це завжди погана велика війна. Але всі мають розуміти, Іран, я думаю, це розуміє і це його стримує, що будь-яка велика війна на Близькому Сході закінчиться знищенням ядерної програми Ірану, просто фізичним знищенням. І це зробить Ізраїль? Це зробить багато країн, не тільки Ізраїль. Ага, тобто країни ядерного клубу, західні країни, вони таким чином вирішать цю проблему. І про те, щоб укладати, пробувати укладати із новою владою в Ірані чергову угоду, пробувати якийсь дипломатичний шлях, на вашу думку, не йдеться? Дипломатичний шлях завжди переважний для демократичної адміністрації Сполучених Штатів. Демократичний шлях завжди переважний для європейців. Але просто є і інший варіант Б, який стримує, власне, стримує Іран від великої війни. І це просто гіпотетично сказав, що буде, якщо Іран наважиться на велику війну. Він, власне, його стримує це міркування, що він позбудеться своєї ядерної програми за одно зі всіма іншими проблемами, які будуть вирішені такою війною або будуть створені такою війною. Але план А, який зараз дотримується і адміністрація Сполучених Штатів, і європейські ядерні країни, це переговори. Власне, вони і мали місце, там була така наявна домовленість, що Іран поводиться помірковано в ядерній програмі, і Сполучені Штати поступово знімають санкції. Ця політика закінчилась із нападом Хамасу на Ізраїль. От це закінчилось. Хоча це залишається основною такою опцією, тому що опція великої війни, вона, ну, вона занадто ризикована. Я думаю, от ці демонстрації і провокації, які зараз є, вони є нагадуванням того, що навіть Ірану, який власне і утримує всі ці проксі сили, які створюють нестабільність в регіоні, не потрібно доводити ситуацію до великої війни, тому що ще раз повторю: у разі великої війни Іран втратить всі свої ядерні потужності. Олексію, от сполучення слів «велика війна» у нашій програмі прозвучали вже декілька десятків разів протягом нашої програми. Зокрема, от Іван Варченко зазначав, що «велика війна» він її бачить або прогнозує, або так моделює, як повітряні атаки Ірана на Ізраїль. Як ви бачите, що таке «велика війна»? Це і сухопутні бої, чи і морські бої, чи винятково повітряні? От що таке велика війна на сьогодні? Велика війна, вона почнеться, якщо Хезболла, оці кілька десятків тисяч підготовлених військ з ракетами, дронами і різним озброєнням, їх дуже довго Іран озброїв, якщо вони почнуть велику наступальну операцію на Ізраїль, і якщо вона буде підтримана іншими країнами, наприклад, тягнеться Сирія зі всіма своїми складними внутрішніми групами, хто за кого будуть воювати, якщо цим намагатиметься скористуватись, скажімо, Хамас, залишки Хамасу і союзні з ним сили з іншого боку, якщо почне втягуватися в цю війну багато інших країн, тому що ну, можна створити таку ситуацію, де важко буде визначитись, за кого в цій війні воювати. Але велика війна, я вважаю, можна вважати великою війною, якщо почнуться великі сухопутні операції на голландських висотах між Ізраїлем і Хезболлою, і з засуванням, звичайно, авіації, ракет. Ну, якщо Сирія долучиться, то і морських різних засобів. Зрозуміло ваше бачення, що Іран – це повітряна складова, а наземна – це сусіди Ізраїля, ну, здебільшого на півночі. І вже морська – Сирія і Ліван, котрі межують по воді. Дякую вам за участь в цьому ефірі. Це був Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.
І від назріваючої війни на Близькому Сході ми перейдемо до цілком реальної війни, яка триває в Україні, до російсько-української війни. І, на щастя, насправді, вона потроху переноситься і на тилову територію Росії, відбувається це силами далекобійних дронів. Про розвиток, про виробництво БПЛА, про те, як успішно ми можемо їх застосовувати і наскільки потужно можемо виробляти, ми поговоримо далі. І не тільки далекобійних дронів. Україна має достатньо потужностей, щоб виробляти понад 3 мільйони дронів різних типів на рік. Але для цього потрібне фінансування. Про це заявила заступниця міністра із питань стратегічної галузі і промисловості України Ганна Гвоздяр на хакатоні від Brain One. Пресерн. З її слів, Україна може покрити лише частину цих потреб, а решту закриють закордонні партнери. Зокрема, Канада погодилася закупити частину дронів українського виробництва для Збройних сил. Перемови ведуть із іншими країнами, наприклад, із Великою Британією. Зараз Міністерство стратегічних галузей опрацьовує лінійку дронів із боєприпасами, яка необхідна українській армії. Під різні потреби. Потрібні різні дрони, резюмує посадовиця. І зараз долучимо до нашого ефіру людину, яка знається на дронах. Це Валерій Боровик, командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел». Вітаємо вас. Добрий день. Отже, пане Валерію, ми розуміємо, ми почули, що наша країна може виробляти аж понад 3 мільйони БПЛА різних типів. Для цього потрібні гроші. І ми нібито готові задіяти наші потужності наповну. Але чи готові партнери замовляти ці дрони Україні, щоб українські підприємства мали роботу, і чи готові партнери давати фінансування? Ну, це фактично нова тема взаємовідносин з нашими західними партнерами, тому що згідно там процедур Рамштайн, які зараз працюють, то західні партнери закуповують ту техніку, те обладнання, ті засоби захисту чи враження, які наші командувачі різними силами, там сухопутки, ДШВ, морської піхоти, там і різних підрозділів ГУР і так далі, замовляють там через так звану одну із систем, да, взаємодії, я не можу, мабуть, що казати, взаємодії з партнерами. Ми приймаємо теж в цьому участь в пошуку таких видів озброєння, взаємовідносин з партнерами, інтеграції на нашу техніку. І фактично, до чого я це все веду, що це все було, де Захід закуповує у Заходу, у своїх компаній, або якщо немає таких виробництв, то закуповує в різних інших країн. Наша влада вийшла обґрунтовано з пропозицією, послухайте, для чого вам скрізь шукати, коли в нас ось сюди є налагоджені виробництва, є нормальне застосування, є успішний досвід, то давайте частину коштів, які ви запланували, там ваші парламенти затвердили для фінансування допомоги Україні, давайте ми потратимо через закупку в українських виробників. Плече доставки ніяке, фактично це в Україні. Логістика зрозуміла, відпрацьована нашою війною і нашими компаніями, і нашою державою, і військами. Значить, це дешевше дуже часто, чим західні види озброєння. Головне тепер, щоб ця процедура запрацювала, тобто мають Збройні Сили через міністерство, мабуть, що подати ті потреби, які необхідні, ті засоби, які їм необхідні закупити в Україні, там чи це дрони, чи це антиреби, чи реби, значить, і тоді через свою процедуру затвердження воно має профінансуватись, там Канада, наприклад, чи Велика Британія це мають зробити. А чи знаєте ви, Валерію, такі випадки, або чи потрібно сертифікувати українські дрони? Чи проходять вони якусь сертифікацію або затвердження в країнах НАТО? Чи вони вже затверджені? Є цілий ряд моделей, які б і прийнято використовувати серед наших партнерів? Це вже давно робиться. Тобто всі дрони, які йдуть на озброєння і прийняті на озброєння українського виробництва в Україні, вони мають сертифікати коди НАТО. Наприклад, наша компанія, одна із членів Альянсу, який я очолюю, перший контакт, має два сертифікати НАТО, коди НАТО, да? Дрон ОСА і дрон Відсіч.
ще деякі дрони проходять ці процедури і інших компаній. Тому, коли вже можна заходити на сайти НАТО, там відповідні там кабінети і бачити, які дрони може Литва, Сполучені Штати чи Британія закуповувати, тому що вони пройшли по процедурі НАТО. Я більше хочу сказати, що в зв'язку з нашою ситуацією, в зв'язку з війною, значить, Кабмін за поданням профільних міністерств і Генштабу затвердив спрощену процедуру проходження цієї сертифікації. Тому якщо це займає, там, наприклад, в Німеччині біля 2 років, у нас це може зайняти, якщо дуже класний виріб і нормально пропрацьована документація там, спроможності по випуску і так далі, то це може зайняти від 2 до 6 місяців. І про масштаб я ще одразу уточню. От ми на початку заявили, що Україна може за рік виробляти понад 3 мільйони дронів різного типу. От якщо досягти цієї цифри, чи правильно я розумію, що Україна тоді вийде в абсолютні лідери по виробництву дронів в світі? На жаль, Україна зараз в лідерах по війні в світі. І тому цей виклик потребує, це жерло цього бойових дій, воно потребує дуже багато засобів, які згорають в цьому пеклі. І звісно, що Україна, по-перше, їй потрібні ці дрони, по-друге, вона вже виходить в лідери по виробництву. Ясно, що вона не продає дрони, тому що заборонено дрони продавати за кордон. Поки в нас іде війна, да, засоби враження, засоби розвідки, засоби коригування – все це має бути в першу чергу направлено на оборону України від агресора. І тому дійсно Україна може вийти в цей сумний, я б сказав би, рейтинг випуску бойових дронів, тому що це значить, що у нас продовжується війна. З одного боку це погано, з іншого боку, коли війна закінчиться, Україна буде в лідерах по виробництву дронів не просто таких, яких там на полігонах десь попрацювали, а на передовій вони можуть і впасти, а про випуску дронів, які відпрацьовані в реальних бойових діях, в широкомасштабній війні, фактично в війні майбутнього, тому що дуже багато засобів, які постачаються і випускаються, і проєктуються, і вже спроєктовані на Заході, не є приготовленими до застосування в цій війні, не кажучи вже в завтрашній війні технологій. Тому вони ще живуть багато, хто живе вчорашнім днем. Хто розуміє, що потрібно змінюватись, ті співпрацюють з нашими підрозділами, з нами, з іншими там інженерами, наприклад, в Україні, щоб їхні технології адаптувати до цієї війни, щоб вони були застосовані не тільки їхніми там військовими, а й нашими, тому що це, на жаль, той полігон сьогодні, якого немає в світі. Фактично в Україні це такий мілітарі полігон для тестування і впровадження, і виробництва мілітарі обладнання, засобів враження, засобів подавлення і так далі. От щодо масштабів виробництва, Росія ж теж виробляє дуже багато, масово заводи працюють у них без перерв, без вихідних. У кілька змін в Україні аж таких масштабів поки що немає, але ми на них виходимо потихеньку. Але як ви вважаєте, якщо говорити про якість, якщо говорити про інновації, про нові розробки дронів, ми випереджаємо ворога тут? І наш козир, він більше не в кількості, він більше у якості роботи цих дронів? Я б в порівнянні там з моїми колегами не брався б сказати, що ми випереджаємо чи ми відстаємо. Ми йдемо ніс в ніс. В чому різниця між російським виробництвом, російським масштабуванням і українським? У нас більше команд, вони більш креативні, в них наших команд менше грошей, але це дає свій стимул і мотивацію робити це прикольніше, класніше і дешевше. Не завжди в нас швидко впроваджуються такі цікавинки на виробництво і на передову, але однозначно швидше, ніж було до війни, і скоріше за все, все інколи швидше, ніж нашого противника. Але противник
теж в деяких аспектах іде попереду. Він вчора йшов попереду Ребівських комплексів, наприклад, якщо говорити про систему подавлення, захисту, спуфінгу і так далі. Зараз ми вже доганяємо його, і в нас є непогані компанії, які, використовуючи західні технології і нашу думку, роблять класні комплекси. В нас є дрони, які не гірші російських і подекуди краще. Ми більше по статистиці дальніх вражень робимо, чим Росія, і ефективніше це робимо. Хоча це може говорити про гіршу систему ППО, яка базується на радянських стандартах і на радянській техніці в Росії. Але факт є факт, ми більше вражаємо, чим вони вражають шахедами і клонами шахедів або апгрейдами, які вони зробили із шахеду. Але в них є системи наведення, використання штучного інтелекту. Вони там розказують, що ройові технології ще фактично ні в кого немає, ще ніхто так сильно не застосовував, але що у них вони є. Вони класно, в принципі, модернізують шахеди, які вже підняли стелю польоту там за 2,5 до 3 тисяч і вище можуть летіти, і швидше летіти, і це гірше їх вже можна збивати, наприклад, вогневими групами, які ТРО, там, пам'ятаєте, постійно там були в нас хороші досягнення в збитті шахедами там різними типами озброєння, які для цього навіть не приспособлені були. Зараз, на жаль, уже не достають ці вогневі групи такого типу шахедів. І тому ще різниця в тому, що у них швидше, в них запускається виробництво і масштабується, за цим стоять олігархи, понятно, що вони відкатують гроші, і там оця ще радянська система, якщо воно пішло, то пішло масово, вона працює. В нас теж вона працює, але гірше, і часто вона базується не на тому, що кращий продукт масштабується, а на тому, хто швидше добіг до керівника того відомства, який має підписувати фінансування. На жаль, таке існує. І нікуди воно не ділось. Тому я б ще раз, відповідаючи на ваше питання, сказав би, що я б не брався сказати, що ми кращі чи вони кращі. В чомусь ми кращі, в чомусь ми швидші, нахабніші, інтелектуальніші, да, креативніші. В чомусь вони кращі в масштабуванні, в зміні тих параметрів, які не працюють на передовій, і швидкому адаптуванні до нових реалій системи ППУ українського. Тому війна йде на виснаження, на жаль. Ну і за 2,5 роки повномасштабного російського вторгнення, от у справі безпілотних українських систем, ми можемо відмітити от ще вкрай важливу річ – це еволюцію. Що ми дійшли до такої номенклатури безмежної від водних, наземних, повітряних, і що ще важливо, до створення навіть окремого роду військ безпілотних систем, який успішно вже от понад місяць в Україні є. Валерію, дякую вам за участь в нашому ефірі. Це був Валерій Боровик, командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий Орел». А також я пропоную подякувати нашим глядачам. Спасибі, що дивилися сьогодні вечір. Підсумки для вас працювали Яся Лепка та Віталій Школьний. Тихої вам ночі.